Вітаємо усіх на телеканалі «Київ». Сьогодні на календарі 9 листопада, а це значить, що сьогодні відзначається День української писемності та мови. А ще закликаємо вас усіх берегти та плекати нашу українську мелодійну мову, адже вона нас всіх українців єднає. Ну а на годиннику 13, це значить, що в прямому ефірі «День в мегаполісі». Сьогоднішній ефір обіцяє бути мегакорисним та позитивним, а ще доведемо, що точна наука може бути цікавою. Сподіваємося, що ви нічого не пропустите, адже ми підготували для вас наступні теми. Отже, як підняти імунітет дитини та заразом подолати її аквафобію? Порадимось зі спеціалістами, коли і як починати заняття плаванням. Поринемо в музичний світ пісень, що давно вже стали шлягерами. Дізнаємося першими, як буде проходити творчий вечір композитора Олександра Злотника. І доведемо, що хімія – це не нудна наука, а вивчати її цікаво та весело. Прямо у нашій студії проведемо феєричні досліди. А сюжетів наших журналістів ви дізнаєтеся, який слід в історії залишила видатна українська письменниця, етнограф та публіцистка Олена Пчілка. А ще наша журналіст Ірина Большакова проінспектувала столичні ринки і знає, скільки зараз коштує такий корисний для здоров'я овоч, як селера, та як її обрати. Залюбки поділиться з вами цією інформацією. А ще отримаємо корисні поради від спеціалістів, як правильно обрати жіночу сумку та з чим її поєднувати. І дізнаємося, які тренди зараз панують у світі. Ну а вже час передавати слово нашій колезі з СТН Олександрі Литинській, яка вже готова вас інформувати свіжими та актуальними новинами. Вітаю в ефірі «Столичні новини». У Таращі Київської області 15-річний хлопець розпилив у школі перцевий газ. Внаслідок подій зі школи евакуювали 30 дітей, 9 доправили до лікарні, повідомляє поліція Київщини. На місці події працює слідчо-оперативна група, співробітники ДСНС та лікарі. Із підлітком спілкуються поліцейські, з'ясовують, звідки він взяв балончик і навіщо застосував його в школі. Попередньо встановлено, що подібні балончики є у вільному продажі. На Андріївському узвозі комунальні служби зносять паркан на місці скандального будівництва готелю. Роботи проводяться за розпорядженням КМДА, яке було видано вчора. Що там відбувається зараз, розкаже наживо Богдан Бур'яненко. Богдане, вітаю. Яка ситуація зараз на скандальному будмайданчику? Вітаю, Сашо. Нині перебуваю на розі вулиці Фролівської і Андріївського звозу. Тут спокійно. Комунальники вже завершили демонтаж частини паркану, який стояв безпосередньо на проїжджій частині. Виконували демонтаж працівники Київблагоустрою, адже забудовник не виконує рішення Київради стосовно коригування проєкту будівництва готелю, зокрема зменшення висотності споруди. Також анулювали дозвіл на роботи Державної архітектурно-будівельної інспекції цьому забудовнику. Нині роботи завершили, втім, демонтаж паркану – це ще не фінал. Наступний етап буде прибирання крану, який також стоїть на дорозі. Ці роботи планують розпочати за кілька днів. Наразі в мене все. Студія. Дякую, Богдане. Богдан Бур'яненко був на прямому зв'язку зі студією з Андріївського узвозу, де комунальні служби знесли частину паркану на розі Фролівської та Андріївського узвозу. І до війни з Росією. На Донбасі сьогодні до півдня у штабі об'єднаних сил зафіксували один прицільний обстріл по оборонцях Луганського. Із 8-ї ранку протягом півгодини проросійські бойовики випустили 10 мін калібру 120 мм, а також вели активні обстріли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Минулої ж доби незаконні збройні формування 14 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, із них 4 – із застосуванням озброєння, забороненого Мінськими угодами. Унаслідок ворожих обстрілів двоє захисників України зазнали поранень.
Нічна стрілянина на столичній Русанівці. Як повідомляє ДТП «Київ.UA», інцидент стався близько 23-ї години на «Ентузіастів 47». Чоловік залишив свій автомобіль на стоянці та пішов додому. Біля під'їзду на нього напали невідомі, почали бити, забризкали газовим балончиком та кілька разів вистрелили з пістолета. Після цього нападники втекли. Чоловіка ушпиталили із двома пораненнями. Під Києвом цієї ночі горіла автозаправна станція у Білогородці. Як повідомляє інформатор, пожежа, за попередніми даними, почалася у пластиковій дісці для зберігання дизельного палива. Після загоряння воно почало витікати на вулицю та проїжджу частину. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, поліція перекривала для цього проїжджу частину. Жертв немає, причину займання встановлює слідство. В аварії за участі таксі постраждала 10-річна дитина. Інформатор повідомляє, що ДТП сталося близько 8-ї ранку на вулиці Будівельників. За словами таксиста, водій іншої машини не пропустив його. Внаслідок цього автівки зіштовхнулися. У салоні «Тойота» був тільки водій, він не отримав серйозних ушкоджень, а в таксі, окрім водія, перебували ще й двоє пасажирів, мама з дитиною приблизно 10 років. Їх госпіталізували. За попередньою інформацією, жінка отримала забій грудної клітини. Поліція спіймала на гарячому мисливців на жіночі сумочки. Двоє іноземців 42 та 37 років упродовж вечора скоїли одразу два таких зухвалих грабунки на вулиці Митрополита Липківського та Саперно-Слобідській. Правоохоронці їх затримали одразу після скоєння злочинів, а під час обшуку в машині підозрюваних знайшли поцуплені у двох киянок речі. Утім, слідчі підозрюють, що на рахунку грабіжників не менше 8 аналогічних злочинів. Ці злочинці під'їжджали на своїй намарці в балаклавах. Один з них, застосовуючи газ, бив жінок, бризкав обличчя та забирав їх сумочки або інші цінні речі. Їх було затримано відразу після скоєння злочину, було вилучено речові докази. По їх діям порушено ряд кримінальних проваджень. Це і грабунок, і скоєння розбійного нападу. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. У столиці створять онлайн-сервіс, завдяки якому можна буде через інтернет подати заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги у Департамент соцполітики КМДА або ж у будь-яке районне управління соцзахисту. А відправивши заяву, ще й відстежувати її статус. Також нова система дозволить за допомогою кількох кліків мишкою записатися на прийом до посадовця. Тендер на створення програмної платформи Головний інформаційно-обчислювальний центр має провести за 2 тижні. На нову систему планують витратити 4 мільйони гривень. Біля станції метро Тараса Шевченка з'явився сквер на місці демонтованих кіосків, які працювали незаконно. У департаменті благоустрою КМДА звітують, що комунальники облаштували нові доріжки, встановили лави та озеленили територію. Також біля входу в підземку поставили нові законні мафи, виконані в єдиному форматі. А на Виноградарі почали облаштовувати сквер на розі вулиці Світлицького та проспекту Свободи. Проєкт створив студент 3-го курсу Київського університету будівництва і архітектури, а потім його доопрацювали професійні проєктувальники, повідомляє «Вечірній Київ». Територію мають озеленити, обладнати лавами й урнами, провести там освітлення та встановити дитячі майданчики з гойдалками. Наразі у сквері демонтують бетонні плити та прокладають доріжки. Ріжки із ФЕМ. Капремонт зеленої зони мають закінчити до кінця року. Усі роботи, за даними Прозоро, обійдуться майже у 1,5 мільйона гривень. Пишемо разом. Під таким гаслом сьогодні пройшов 18-й радіодиктант єдності. Взяти участь у флешмобі міг кожен охочий. Наш колектив теж вирішив перевірити свої знання і долучився до написання. Як це відбувалося, можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці. Написані тексти ми вже відправили на перевірку. Це ще можна зробити сьогодні або завтра поштою на адресу Хрещатик, 26 із позначкою «Радіодиктант».
Комісія прийматиме також тексти, написані шрифтом Брайля. Торік свої радіодиктанти надіслали майже 29 тисяч учасників. Жодної помилки не припустилися 123. Сьогодні в Києві пройде відкрита зустріч з Еліною Світоліною, українською професійною тенісисткою, переможницею 15 турнірів WTA. Усі охочі зможуть поспілкуватися зі спортсменкою, отримати автограф або фото на пам'ять. Нагадаємо, наприкінці жовтня Еліна Світоліна першою з українок виграла підсумковий турнір жіночої тенісної організації WTA у Сінгапурі та піднялася на 4-ту сходинку світового рейтингу. Зустріч зі Світоліною триватиме сьогодні з 18:30 до 20:00 у головному холі торгового центру «Гулівер». Як усе відбуватиметься, дивіться у вечірніх випусках новин спорту. Сьогодні вранці речника Генпрокуратури обікрали в столичному метро. Із сумки Андрія Лисенка поцупили бутерброди. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Утім, представник ГПУ на злодюжку не ображений і сподівається, що, можливо, ці бутерброди врятують комусь життя. На цьому в мене все з новин. Наступний випуск о 14:00. А просто зараз ефір підхоплюють ведучі дня в мегаполісі Аліна Солодка-Доля та Данило Дорошенко. Колеги, вітаю вам слово. Дякуємо тобі за актуальні та свіжі новини. Потішила нас. Особливо бутерброди. Так. Хтось лишився без обіду. Так, упродовж наступної години в нашому ефірі також лунатиме корисна, цікава і актуальна інформація. Будемо говорити про користь плавання для дітей. Як для малючків, так і для школярів. Тож, кому цікава ця тема, просимо долучатися до нашого ефіру, обов'язково послухати. У нашій студії будемо зустрічати і лікаря, і психолога, і тренера, і навіть маму з малючком. Тож, усі будуть говорити на цю тему. А вас і глядачів я закликаю дослухатись до новин рівно о 14-й годині. У цей час я повернуся в цю студію. Дякуємо, будемо чекати. Залишайтеся з нами, скоро побачимося. А зараз пропонуємо дізнатися курс валют на сьогодні. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 27 гривень 92 копійки, євро 31 гривню 90 копійок, а російський рубль 42 копійки. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар купівля 27 гривень 81 копійку, продаж 28 гривень 11 копійок, євро купівля 31 гривню 74 копійки, продаж 32 гривні 18 копійок, російський рубль купівля 37 копійок, а от продаж 43 копійки. І далі розповімо вам про ціни на пальне на столичних автозаправних станціях. Тож, літр бензину марки А95 коштує 32 гривні 59 копійок, дизельне пальне можна придбати за 32 гривні 79 копійок, а газ коштує 16 гривень 79 копійок. Ви знаєте, дорогі друзі, ми постійно говоримо про видатних чоловіків, а от мало що знаємо про видатних жінок. Героїною нашого наступного сюжету стала не менш важлива постать в нашій українській історії. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про Ольгу Драгоманову, більше відому як Олена Пчітка. Поетеса, автор прозових та драматичних творів, перекладач, науковець, фольклорист, етнограф, публіцист, видавець, активна громадська діячка. Це все вона. А ще вродлива жінка, ніжна й мудра матір, яка виховала геніальну Лесю Українку, викликала її талант. Для багатьох Олена у свій час стала взірцем мужності, сили, волі, незламності духу, адже протягом усього життя вона наполегливо, безкомпромісно боролася за майбутнє відродження національної культури, за право говорити, ба навіть писати і друкувати книжки рідною мовою. Більше про непересічну українку, яка залишила вагомий слід у нашому сюжеті. Українська земля славиться видатними людьми, котрі сотні років тому боролися за становлення цілісної держави. Вони прагнули розвитку рідної мови, культури та традицій. До становлення та популяризації української нації, як такої, доклала чималих зусиль Олена Пчілка. Вагома постать в історії держави, яка все своє життя була віддана українській ідеї. Вона уроджена Ольга Петрівна Драгоманова. І в її вихованні поєдналися, здавалося б, абсолютно непоєднувані речі – аристократизм і демократизм. Тобто їх виховували зі знанням
світової літератури, історії, багато мов знали. Та попри те, що зростала у заможній сім'ї, завжди була поруч із простими селянськими дітьми, бо всі виховувалися у любові до національного. Пізніше Олена Пчілка здобула освіту у приватному зразковому пансіоні шляхетних дівиць, який допоміг вивчити світові культурні процеси. Тому вирішила розповісти про Україну за кордоном через етнографію. Вона, як жінка, як вродлива жінка, захопилася орнаментами. І прийшло розуміння, це перше таке наукове зацікавлення, що з допомогою орнаментів також можна прокреслити кордони поселення тої чи іншого народу. Олена Пчілка активно займалася і написанням різних наукових статей та заміток, за допомогою яких теж популяризувала українську культуру та традиції. Вона жадала, аби про рідну землю та людей знали всі. Відтак пізніше вже на посаді видавця розповідає про рідний край не лише етнографічними дослідженнями. Олена Пчілка очолила один з перших українських часописів «Рідний край». Про нього мало говорять, як, до речі, про саму діяльність етнографічної Олени Пчілки. Чомусь не згадують, що це жінка-журналістка, начебто не те, щоб навіть принизити діяльність. Нині можна тільки здивуватися, як Олена Пчілка, яка так активно займалася різними видами діяльності, змогла ще й виховати 6 талановитих дітей. Вона зробила все можливе для розвитку їхніх здібностей, дала їм різнобічні знання, вчила музиці, малюванню, мовам, історії, заохочувала до літератури і, найголовніше, виховувала патріотів своєї рідної землі. Троє з них стали письменниками – Михайло Обачний, Олеся Зірка та Леся Українка. Всі псевдоніми своїм дітям жінка придумала сама. Завдяки величезній підтримці Олени Пчілки зараз наша держава славиться видатною поетесою та її творами Лесею Українкою. Хоча й мало кому відомо, що одна із 16 мелодій лісової пісні Лесі Українки належить Олені Пчілці. Ми всі подивуємося, що Олена Пчілка, виявляється, ще й певною мірою була народним композитором. Центральна мелодія, 8 мелодія. Думали всі, і Леся Українка, що то народна мелодія. А потім дослідження показали, і зізналася сама Олена Пчілка, що це її авторська мелодія, написана в народному стилі. Інші троє дітей Олени Пчілки хоч і не займалися літературною працею, але були високоосвічені і гідні громадяни своєї країни. Її псевдонім говорить сам за себе – Олена Пчілка. Бджілка-трудівниця, яка впродовж свого життя працювала над тим, аби на цій землі посіяти те зерно, яке з часом принесе величезні плоди. А тепер, дорогі друзі, до головного. Ви знаєте, що сучасна медицина знайома з величезною кількістю найрізноманітніших дитячих фобій. В залежності від віку дітям притаманні певні страхи природного характеру, адже вони засновані зазвичай на інстинктах самозбереження. Приміром, дитину можуть злякати гучні звуки, різкі рухи, відсутність мами, нове оточення та незнайомі люди, темрява, ба навіть тварини. Та от... На щастя, всі вони мають перехідний характер і проходять самостійно. А от коли дитина починає більше розуміти про навколишній світ, вона позбавляється всіх цих страхів. Набагато складніше тим, хто страждає на аквафобію. В цьому разі у кожної дитини є на то досить вагомі причини, адже отриманий стрес, який призвів до цього, не проходить безслідно, і боятися води дитина може потім все життя. Тож, як подолати дитячу аквафобію, як і коли починати причати дитину до води, всі за і проти малючкового плавання та раннього загартовування. Про все це поговоримо разом з нашими гостями Яніною Омельченко, кандидатом психологічних наук, провідним науковим співробітником Інституту психології імені Костюка та Наталією Севрюгою, лікарем, завідувачою філією клініку діагностичного центру номер 5 Деснянського району. Ларейній, боже мій, не виговорю це слово у нашій студії. Ви вже чуєте, вже є гості. Ми поговоримо з Вікторією Теслею, методистом центру раннього плавання та плавання з особливими дітьми, та з мамою Дарією Заседою і донькою Лією. Отже, вітаємо вас, дорогі жінки. Зараз будете нам пояснювати і давати
дуже важливі поради, оскільки я також тато, і мені теж важливо зрозуміти, як потрібно рухатись у вихованні. Отже, Яніно, перше запитання до вас, для того, щоб зрозуміти взагалі, що таке аквафобія і від чого вона починається. Ось так. Дякую, вітаю. Ну, по-перше, аквафобія – це надмірний страх води. Він може бути різним за локацією. Може бути відкритого простору води, може бути просто страх моря, а може бути такий глобальний страх води будь-якої в ванній кімнаті, чи десь просто в озері, чи, ну, тобто невелике водоймище. А найрозповсюдженіші от, типи аквафобії – це боятися ванної чи моря, глибини. От я, до прикладу, я плаванням займався, я кандидат в майстри спорту, але коли я потрапляв на глибину, де піді мною 200 метрів, ну, вибачте, будь ласка, я, в мене так аж піджилки стискалися, хоча в мене немає аквафобії. Ну, напевно, не можна сказати, яка найбільш розповсюджена. Ага. Просто на певному періоді розвитку це нормально є, коли діти починають боятися води. Ага. І в залежності від того, як на це реагують дорослі, і так, зрештою, дитина може впоратися з цим і вже потім спокійно собі долучитися до водного простору. Добре, а яка ж все ж таки симптоматика, щоб батьки не сплутали, можливо, з іншими якимись проблемами? Ну, перше, це проявляється все ж таки в ванній кімнаті, коли дитина починає відмовлятися або зовсім купатися, або просто, щоб їй мили голову найчастіше. Тобто вона починає боятися, щоб вода потрапляла на обличчя. Тобто страх задихнутися від того, коли вода буде на обличчі. І це такий прояв, який, ну, найбільш розповсюджений. А далі це можна помітити біля водоймищ, коли дитина відмовляється підійти навіть до води, або, ну, заходить там тільки там по кісточки, і далі вона не заходить. І це такий певний етап, який проходить більшість дітей, скажімо так. Добре. А от, пані Наталя, я хотів би вас підключити до нашої розмови, тому що багато хто з батьків прислухається до своїх батьків і, можливо, десь щось роблять не так. Та коли ми повинні, батьки, привчати свою дитинку до водички, принаймні, як знайомити? З точки зору медицини, дякую, щоб це було вірно. Дякую, я зрозуміла. Дуже цікава тема, дуже актуальна. І з погляду медичних працівників, вона заслуговує того, щоб говорили про це на ефірах. Чому? Тому що наша дитинка приходить в це життя з водного середовища. Діти народжуються і зразу потрапляють в повітряне середовище. І ми, медики, якщо у дитини дитина здорова, хорошо зажила пупочна ранка, ми справді рекомендуємо малюкове плавання. Але як ми його рекомендуємо, це досить цікаве питання. Не всі знають, що рекомендувати треба з температури того середовища, температура води повинна бути того середовища, звідки прийшла ця дитинка. І тому зачастую виникають у дітей оці фобії. Тому що температуру води, якщо зроблять, або занадто гарячу, це до 40 градусів, а треба 36,6. Або занадто холодно, і тоді дитина лякається цього середовища. І от звідси починаються ці фобії. Одним із таких методів, який говорить про те, що потрібно все робити повільно і систематично. Так, дитина потім, в подальшому, коли вона підростає, вона вже не буде знаходитися в середовищі, в тій воді 36,6. Ми поступово зменшуємо цю температуру. Але я хочу наголосити на тому, що ми зменшуємо поступово, повільно і систематично. Тоді дитина привикає, і в неї проходять всі ці фобії. Ще одне таке питання я б хотіла сказати з приводу того, чому дитина лякається. Коли ми навчаємо наших дітей малюковому плаванню, велике значення має, з якими емоціями ми погружаємо дитину у воду, який стан цієї дитини. Дитина повинна
хотіти цього, вона повинна бути на руках у батьків або у близької людини. Ці руки повинні тримати дитину впевнено. Дуже бояться діти знаходитись в воді, коли її тримають невпевнено. Це дуже важливе значення в виникненні оцих фобій у дітей. Ну і ще одним із таких, чому у дітей можуть бути фобії, це дають дитині ту нагрузку, яку вона не може подолати за станом свого віку, за станом свого фізичного розвитку. Тому що я хочу сказати, що дитина – це не дорослий в мініатюрі, це дитина. Вона має своє фізіологічний свій розвиток, вона має свої фізіологічні особливості в певні проміжки часу, особливо дитина перших 3 років. Дякую. Така вичерпна інформація. Я зараз пропоную долучити до нашої розмови. У паралельній студії знаходиться моя колега Аліна. І в неї є гості, які практично застосовують це в своєму житті малючкове плавання. Аліна, тобі слово. Дякую тобі, Данило. Так, дійсно, не впевнена, що наша головна героїня Лія зможе нам відповісти. Але ось у мами запитаємо, чи були у Лії фобії, страх води, коли ви відвели її вперше до басейну? Нет, у нее очень с водой отличные отложились отношения, то есть она ванную приветствовала просто вот вся так, вот, и когда она попала в бассейн, она меня удивила тем, что она себя очень естественно почувствовала, она в своем не плакала, не, ну, может быть, это у нее от меня, потому что я воду обожаю, так. Вот. И мы старались, когда я была беременная, в бассейне плавать. Она себя очень хорошо... Ну вот, она подтверждает. Так, она а когда себя... вы начали плавать? Зараз вам 6 месяцев, а начали вы плавание? Ей было, по-моему, без нескольких дней 2 месяца. Так. А чому вы решили от займатися с дитиною плаванням? Звідки виникло таке бажання? Ви знаєте, я как бы мечтала об этом практически, вот как только узнала, что будет ребенок, я мечтала, потому что я знаю, что это очень сильно связано и со здоровьем, и с развитием ребенка, и с, ну, не только с физическим, но и с умственным, потому что ребенок очень активизируется, она в воде себя чувствует совершенно по-другому, и, ну, по моим наблюдениям, она немножко в воде ведет себя старше, чем она есть, то есть она свободнее, она расслабленнее, и когда я вижу, как занимаются детки старше нас, младше нас, особенные детки, видно, что они совершенно... в воді по-другому себе чувствують. Поруч сидить ваш тренер, методист центру плавання. Вікторія, скажіть, будь ласка, коли взагалі починати варто дитину відводити, відносити на плавання? З якого віку? Якщо ми говоримо про спеціалізованих басейнах, то желательно ближче к 2 місяцям, якщо у дитини все в порядку, якщо пуповина зажила, доктор дав добро, у нас нет никаких противопоказаний, ви смело можете приходити в узкопрофільний центр, я би так сказала, не во всі басейни, тому що потрібно розуміти, де вони знаходяться. Ми обов'язково поговоримо про критерії вибору басейну. І з 2 місяців смело можна починати. Так. Пані Дар'я, а ви ходили на консультацію до лікаря перед тим, як піти на плавання? Звісно, да. Так. Ми з педіатром советувалися обов'язково і по поводу сочетання плавання, там, допустим, можна ли там сразу після прививок, можна ли, то есть, і вона сказала, що плавання – це чудесно, і не здержуйте себе ні в чому. Ага. Тобто, дала добро, благословила вас на це заняття. Пані Вікторія, а взагалі, ми вже говорили з експертами у паралельній студії про аквафобії. З вашого особистого досвіду, чому діти можуть боятися води? Звідки виникає цей страх? З чим це пов'язано? Я хочу сказать вам, что однозначно, несмотря на все слоганы, которые гласят, что ребенок вышел из воды, и он ее просто жаждет, и он ее знает, то это ошибочное суждение, потому что вода является агрессивной средой для ребенка. Агрессивной почему? Потому что мы знаем, что ребенок от 0 до года основывается, живет за счет рефлексов, которые помогают ему выжить. Его основная задача – это выжить. Выжить ему помогают мама, папа и окружающая среда. Поэтому к воде его нужно подводить очень адекватно и постепенно. Очень много зависит от инструктора, от мамы, от папы, как они на это реагируют. И также хочется сказать, откуда еще возникает аквафобия. Мы понимаем, что в силу того, что ребенок и его организм развивается, у нас также развивается такая система, очень важная, которая называется вестибулярный аппарат. Так. Это 75% всех аквафобий, как маленьких, так и взрослых детей. Если у вестибулярного аппарата, у его
помощников, анализаторов, такие как визуальный, да, тактильный и слуховой, есть какая-то погрешность, либо этот орган плохо работает, вестибулярный аппарат не даст адекватную информацию мозгу, и мозг поставит блок и скажет: нет, нам туда нельзя, там опасно. Поэтому мы рекомендуем малышам, особенно тем, у кого, то есть в любом случае они все развиваются, почаще родителям знакомить ребенка с окружающей средой. То есть менять его положение в пространстве адекватно. Опять же, я хочу сразу сказать, что я против очень такой активной динамической гимнастики, однозначно, потому что у меня есть, то есть наблюдение, и есть даже доказательная база относительно этого. Поэтому мягко знакомить, вплоть до того, что мама может спокойно с ребенком двухмесячным садиться на качелю, в маленькой амплитуде качаться. Может садиться на карусель, может катать ребенка на фитболе. Все это способствует тому, что вестибулярный аппарат у нас будет развиваться адекватно. Соответственно, если вестибулярный аппарат у нас будет развиваться адекватно, то наш ребенок вовремя и нормально вертикализируется, если у него все в порядке з опорно-двигательним апаратом. Повернемося до вашого досвіду. Якщо дитина боїться води, як вона себе проявляє, як вона починає поводитися на воді? Все зависит от первого контакта с водой, да? То есть это могут быть контакты, опыт родительский, да, ванна, это может быть в бассейне. Опять же, надо анализировать ситуацию. Здесь надо уже вести себя как Шерлок Холмс и доктор Ватсон. Все надо спрашивать, узнавать, когда, во сколько, какая температура, где это было, ванное, море и масса различных вариантов. Mm-hmm. Поэтому однозначно это плач. Иногда это плач, когда ребенок уже зашел в бассейн. То есть он, значит, у него уже был контакт, скорее всего, и он негативный. Так. Иногда это бывает только, когда мама отнимает от себя ребенка, отдает его в воду, если она не заходит. Категорически против плачущих тренировок. Ни в коем случае. То есть мы делаем медвежью услугу ребенку, родителям, всем. Поэтому перед тем, как ребенка привести в бассейн, он должен пройти определенную адаптацию. Вплоть до того, что 2-3 раза он просто приходит, садится с мамой, смотрит, нюхает, ощущает масштабы, шум движения воды. Мы понимаем, что дети очень восприимчивы к определенному перепаду децибел. Да, то, что мы не чувствуем, они чувствуют на ура и чувствуют это очень мощно. Поэтому постепенно, потихонечку, понемножечку. Тоже касается температурных режимов. Вот мы говорили, фобия может возникнуть, в силу того, что мы неправильно подбираем температурный режим. Функция терморегуляции у ребенка нулевая. Мы должны ее разворачивать либо сворачивать в определенном диапазоне. То есть он должен быть адекватный. Таким, как, допустим, температура воды, в которой ребенок не может замерзнуть и будет себя чувствовать хорошо, это 32 градуса. Но полезнее, конечно, плавать с ребенком в температуре около 30 градусов. Потому что 32, она просто нейтральная. 33-34 – это очень большая температура. Мы можем перегрузить центральную нервную систему, сердечную систему. Поэтому нужно выбирать и однозначно контролировать этот процесс. Это что касается обычного ребенка. Если мы имеем дело с особенными детьми или с детьми с неврологическими нарушениями, тут совсем другие цели и задачи. Соответственно, мы должны варьировать температуру воды. У нас у паралельной студии сидит лікар и психолог. Давайте звернемося до них. Як вони прокоментують відповідь пані Вікторії? Ну от давайте я спочатку єдину задію, та ви прокоментуєте з точки зору психології оце адаптації, те, що останні казали. Так, ну щодо адаптації, я цілком погоджуюся, що потрібна певна процедура, щоб немовля привчити до води. Тобто, щоб не здалося це середовище для дитини агресивним. А це залежить напряму від того, з якими емоціями, якими почуттями, в якому стані були найближчі споріднені особи, які долучають дитини до води. Тобто не бажано просто передавати інструктору, і інструктор працює з дитиною. Бажано самій мамі долучатися до цього. І причому, щоб у мами не було якоїсь паніки, чи страху, чи щось, тривоги якоїсь. От. І тоді, звісно, така адаптація до плавання в немовлят проходить доволі успішно. Пані Наталі, от зараз до вас, забігаючи теж до коментаря, які повинні пройти тести дітки для того, щоб піти і записатися на таке плавання? Якщо ми сказали, ми почули, що тільки через дозвіл лікаря. Через дозвіл лікаря, так. Ну, перш за все, лікар повинен оглянути дитину. Чи немає там якихось пошкоджень шкіри? Це перше.
як найменшими пошкодженнями шкіри на плавання дітей не можна брати. Другий такий момент, це коли оглядає лікар дитину, повинен подивитися, так які ж пологи були у матері, як вони проходили, чи немає там з цієї сторони якихось протипоказів, і націлити маму на те, що якщо були там чи стрімкі роди, чи була якась киснева недостатність при пологах у дитини, то це мама повинна про це знати, як вона себе повинна вести в кабінеті малюкового плавання. Угу. І про що вона попередити повинна того ж інструктора. Якщо не буде взаємодії між лікарем і тими людьми, які безпосередньо займаються малюковим плаванням, можна зробити багато помилок. Тому що інструктор, який займається плаванням, він же не вивчає історію розвитку цієї дитини, а приходить мама і так, дозволи всі є, можна брати. То вся відповідальність лежить на тому лікареві, який направляє дитину на дане плавання. Ще б хотілося додати до цього всього, що такі заходи, як малюкове плавання, це тільки один з механізмів, який ми використовуємо для загартування наших дітей і для такого на сьогоднішній день важливого, здорового способу життя, про який всі говорять. Це повинні бути батьки підготовлені до того, що дає це плавання. Ми, як лікарі-педіатри, проводимо бесіди з батьками, пояснюємо значення малюкового плавання для розвитку їхньої дитини. Якщо це дитина, особлива дитина, то звертаємо увагу на ті потреби, що можна робити в басейні, що не можна. І я б ще хотіла сказати, що от такі діти до 3 років, я б, як лікар-педіатр, до 3 місяців рекомендую своїм дітям все-таки заняття індивідуальні в ванночках, а вже після 3 місяців цих дітей можна з мамами чи без мам вже переводити до басейну. Добре, Наталю, на цій ноті ми зараз зупинимося, тому що ми маємо перерватися. Я нагадаю, що наш ефір у самому розпалі. Після невеличкої паузи ми обов'язково повернемося і поговоримо, і продовжимо говорити про дитячі аквафобії, малючкове плавання та загартовування. Тож, найцікавіше попереду, дочекайтесь. Дякую, що залишаєтеся з нами. Нагадаю, що з нашими експертами у студії ми говоримо про користь плавання для малюків, зокрема, про аквафобії, якщо вони виникають, як їх можна подолати. І в продовження теми запитаю у нашого методиста центру плавання Вікторії. Скажіть, будь ласка, який інвентар потрібен дитині, котру принесли на плавання займатися, от малючку, який їй потрібен інвентар? Якщо ми говоримо про дитину, як мінімум до року, то це тільки руки. Руки. Тобто не потрібен круг, не потрібні якісь нарукавники? Ні, нічого цього не треба. Опять же, все залежить від цілі і задач. Якщо ми говоримо о здоровому дитині, то однозначно це тільки руки мами, руки інструктора, грудь інструктора, на яку він кладе і робить якісь маніпуляції, упражнення. Хочу сказати о ложному інвентарі, який у нас дуже популярен в Україні і в інших країнах. Це такий, як надувний круг на шею дитини, новорожденного. Так. Очень многие мамы практикуют данный вид плавания, но я хочу предупредить, что это является очень опасным опытом, и объясню процесс, который происходит во время такого плавания. Так. Когда мы одеваем круг на шею ребенка, мы должны помнить, что каждый ребенок, новорожденный, который родился физиологическим путем, имеет компрессионную травму шейного отдела позвоночника. То есть мы понимаем, что когда он продвигается, происходит компрессия, и у нас нет мышц. Поэтому этот отдел у нас должен быть просто самым дорогим, мы должны его беречь до того момента, пока ребенок не начнет уже хорошо удерживать шею. В тот момент, когда мы одеваем круг, происходит натяжение. Ребенок обладает положительной плавучестью. Что это значит? Это значит, что мы возьмем новорожденного ребенка, если и положим его в воду, он уйдет чуть-чуть под слой воды, но не упадет на дно. За счет того, что у него есть эти жировые клетки, которые называются адипоцит, они все обладают положительной плавучестью, то есть они плавают, образно говоря.
Когда мы одеваем круг, мы наблюдаем такую картину. Мама говорит, боже, так здорово, его выносит то вперед, то назад. То есть происходит вот такая ротационная работа, да, при этом у нас шея с головой становится в перпендикулярную позицию относительно так. нашего корпуса. Канал, по которому проходит 12 пар черепно-мозговых нервов, всего лишь у нас каких-то полсантиметра. Что так. такое 12 пар черепно-мозговых нервов? Это те самые важные нервы, которые иннервируют все наши внутренние органы, функции mm-hmm. и играют огромнейшую роль. И мы не знаем, в какой момент, где позвонок съедет и где-нибудь немножечко заденет. Не у нас, к сожалению, в стране, но в других странах проводилась доказательная база. То есть мониторили мам, которые с раннего детства занимались вот совсем с нуля с этим кругом, и пришли к ужасным выводам. То есть дети имеют задержку психомоторного развития, это в лучшем случае. То есть когда у нас ребенок вовремя там не держит голову, да, не опирается на руки, не переворачивается, не садится, не ползает. И это имеет прямую связь. Поэтому, угу. мамы, будьте бдительны так. и лучше вызовите инструктора к себе на дом, пускай он вам покажет, сделает первичный патронаж, немного потерпеть, но уберечь ребенка. Тренер має проконсультувати напередодні маму, що потрібно, а чого не треба брати з собою. Да. Пані Дар'я, вас проконсультували, ви нічого з собою не брали з інвентарю? Нет, у нас ничего не нужно брать, потому что в центре все есть, угу. вплоть до трусиков купальных, то есть есть абсолютно все, все предусмотрено для так, детей. Давайте послухаємо думку експертів у паралельній студії. Данило, тобі слово передаю. Так, Аліно, дякую. А от до пані Наталі я хотів би таке, щоб ви прокоментували зараз, окрім оцих от кругів на шию, можливо, є ще якісь травматичні такі от штуки, які застосовуються для молочкового плавання, і що є поганим і негативним, надалі буде сказуватися саме от на дитячому здоров'ї. Я зрозуміла, дякую. Річ в тім, що дійсно ці воротнички, так називаємо, на шию дитини, вони абсолютно не потрібні при проведенні малюкового плавання. Дійсно, при проведенні малюкового плавання потрібні тільки руки чи батьків, чи методиста. А якщо вже діти самі навчилися плавати, якщо це вже діти старше 6-7 місяців до року і старше року, вони вже плавають самі, то нічого, тільки ми рекомендуємо нашим батькам, коли вони йдуть до басейну, брати з собою засоби гігієни, полотенця, ну і таке інше, халати дитячі, ну це залежно від того, угу. куди йдуть наші батьки, а ніяких більше приспособлень таких не потрібно. У дітей старшого віку, коли ми направляємо до басейнів, в басейнах є дошки для плавання. Ці дошки, вони є як елементи для використання подальшому для лікувальної фізкультури в басейні, угу. інших комплексів вправ. Це потрібна річ. Дошки для плавання в подальшому потрібні. Я вас зрозумів. Пані Яніно, можливо, ви прокоментуєте якимось чином, чи можуть саме ці ось такі круги, там, я не знаю, можливо, дитинка там не бачить, чи вона якось так в просторі губиться, чи можуть оці от круги в подальшому викликати оцю от поняття аквафобії? Ну, фактично, я скажу так, що для малюка цілісність його тіла ще не сформована, відчуття, ага, тобто психологічно. І мама поступово своїми руками, рухами, масажами і так далі формує відчуття цілісного тіла. І, власне, ну, я теж проти усіляких штучних таких кругів, тому що це психологічно якось порушує відчуття свого тіла. Тобто тіло, яке рухається в якомусь іншому середовищі водному, але немає відчуття так повного, да, от як, які... повного комфортного не те, що комфортного, а природнього, скажімо так. Тобто це порушення певного образу тіла, я би сказала, так, психологічно. Угу. Тобто закладається якась така додатковий компонент, який, ну, не бажаний, скажімо так. Тобто бажано це більш природне, щоб було, щоб це дійсно руки мами, це коли дитина може відчути свої рухи свого тіла угу. природньо, так, як це може бути, як його, ну, без допомоги круга. Зрозуміло. Звичайно, що кожен з батьків хоче, безумовно, зробити свою дитину додати більше імунітету. Ось. І є така штука, як закалювання дітей.
Загартування. Загартування, так. От поясніть, будь ласка, як тут з точки зору медицини, як тут батькам бути? Загартування, як я вже говорила, це один із елементів, який обов'язково потрібно застосовувати для зміцнення здоров'я дитини, для гармонійного розвитку дитини. Тому що середовище наше, воно, як бачите, буває різним. І дитина, якщо навіть і народилася здоровою, але потрапляє в те середовище, яке діє досить агресивно на дитину, то звідси починаються і хвороби. До чого я веду? Я хочу сказати про дітей, які часто хворіють у нас. Особливо це діти перших 3 років життя. Оці діти, вони ще мають таку незрілу свою систему нейроендокринну. І дуже часто у них бувають такі транзиторні порушення захисних функцій організму. Розшифруйте трішки транзиторне порушення, для того, щоб ми розуміли. Перехідні такі стани дитини, коли це не є органічна якась патологія, чи не є якесь захворювання. Це просто такий стан, який минучий, транзиторний, минучий стан. От. І в певні проміжки часу у дитини бувають такі стани, коли її імунітет не справляється з тими чи іншими впливами тої ж природи на організм дитини. І виникає захворювання. І до чого я веду? Я веду до того, що та ж природа може і допомагати батькам боротися з цими захворюваннями. А саме це знаходиться в понятті цього ж загартування. Адаптувати дитину до певних умов середовища, допомогти дитині не захворіти. Для цього у нас є дуже добрі природні засоби. Це повітря наше, це сонячні промені. І насамперед сьогоднішня тема нашої передачі – це вода. Вода найбільш ефективна, найбільш таке середовище, найбільш швидко можна за допомогою води загартовувати дитину. Але не треба скидати з того, що є ще й повітря. Загартовувати дитину можна і повітрям. Загартовувати дитину можна і сонячними світловими ваннами, так називаємими. На сьогоднішній день це теж добре використовується. Ну, я вже не говорю про ті нетрадиційні методи, які такі трошки агресивні, але в деяких батьків вони також знаходять своє примінення. Це і обливання ніг холодною водичкою, то холодною, то гарячою, контрастні ці обливання. Це і використання в подальшому, коли дитина підростає, тої ж сауни на сьогоднішній день. Це також є такі методи загартування з подальшим, сауна з подальшим використанням тих же водних процедур. Це також є метод загартування. І на сьогоднішній день є ще використання і босоні ж по снігу ходять, і багато таких нетрадиційних методів, які теж більш агресивні такі, але вони теж відносяться до того ж загартування організму. Тобто загалом загартування – це сприятливо. Алін, тобі слово. Так, дякую. Тому що у нас тут вже трішки виридує Лія. Чи загартовуєте ви, крім басейну, крім плавання, крім води, свою дитину ще якось? Ну, ми, во-первых, изначально не кутаем ее. То есть у нас она дома ходит без носков, ходит одета, ну, максимум в один слой одежды. У нас все время открыты балкон, окна. Изначально мы не стремились ее купать в теплой воде. Она у нас начала с 30 градусов, и для нее 28 вообще не вопрос. 26 окно. Тобто комфортная температура. Да, 26 окно может поконючить, но потом, если поплавает в ванной, она забывает. То есть всякие игрушки и все. И, ну, мне прежде всего кажется, родители, когда кутают детей, боятся больше, ну, это собственное ощущение, вот мне холодно, поэтому я одену ее. Оно немножко детям сбивает, мне кажется, вот эту вот температурную устойчивость. И она очень хорошо и четко сразу дает понять, когда замерзла. И тут нужно просто смотреть за ней и
Мені кажется, каждый ребенок он регулирует своих родителей. Відчувати і прислуховуватися до своєї дитини, і вона вам підкаже, що потрібно робити з нею. Ну, вот первый вывод, который я могу сделать, поскольку так, первый ребенок, еще не все поняла, так. Инструкции не было. Я поняла, что лучше чуть-чуть переохладить, чем перегреть. Это вот мои наблюдения, потому что когда она укутана, эта истерика намного сильнее, чем когда она чуть-чуть подмерзла. И вот... Вот как многие пугаются, берут руки холодные, щеки холодные. Это вообще, мне кажется, ничего не значит. Главное, что тело тепленькое там. Так. Вот. Вот сейчас сберегается температурный... пятки холодные, но все нормально. Помірний температурный режим зберігаємо. Оскільки ми говоримо багато сьогодні про плавання, поділіться своїм досвідом, як ви обирали басейн, якими критеріями керувалися і параметрами, коли вирішили відправитися на плавання? Честно говоря, мне попался бассейн, вот, в который мы сейчас ходим, в Инстаграме. И мне очень-очень понравилось, что кроме видео всяких умилительных плавающих детей, какая-то ведется образовательная работа. Рассказывает о том, какие нюансы по нырянию, рассказывает, как ребеночка приучать к температуре. Рассказывает вот какие-то посты, которые... Информативные. Да-да-да. И на самом деле для меня одно из значительных как бы критериев в смысле вот профессионализма, когда профессионал не жадничает поделиться информацией, когда он не считает, что если вот он сейчас расскажет какой-то свой ноу-хау, все. До него никто не придет. На самом деле никто не заменит тренера, никто не заменит человека, который работает в этой сфере много лет. Поэтому это очень для меня важно. То есть, и плюс, когда мы уже попали в бассейн, ну, в принципе, можно было бы посмотреть и здесь, если бы не понравилось. Мне колоссально понравилось отношение тренеров к детям, потому что особенные дети, обычные дети, маленькие, большие, ко всем свой подход. Лія з вами згодна, абсолютно на 100%. Давайте запитаємо у тренера, пані Вікторія, можливо, ви порадите, які, на що варто звернути увагу передусім, коли батьки вирішують відправитися на плавання з дитиною? Территориальное расположение – это так. Первое, естественно. Ценовая политика – это второе. Так. Я думаю, это самое важное, что будет интересовать родителя. Угу. Потом, конечно, это инструкторский состав. То есть обычно либо идут уже зная какого-то человека или зная какие-то рекомендации. На что еще хотелось бы обратить внимание? То есть вы должны обращать внимание, размер бассейна, по сути, роли не играет. Бассейн должен быть удобен для инструктора. Потому что моя будет глубина? Глубина самая комфортная, которая должна быть, это от 40 сантиметров с перепадом в метр и до 1,20 м, 1,30 м, потому что у нас есть разные цели и задачи, и разный возраст детей. Это максимум. Потом очистка воды. То есть мы должны обращать на это внимание, потому что очень много нам рассказывают. Там серебрят, там озонируют, тут у нас хлора нету. Простите, уважаемые коллеги, хочу развенчать ваши все мифы. Хлор есть везде. Просто должен быть его определенный диапазон. Он тоже касается по pH. И если не хлор, то никто другой. Ни один больше реагент не сможет абсорбировать всю ту базу, которую мы наносим на себе, несмотря на то, что мы принимаем душ, правильно, мы все там находимся. Поэтому очистка воды. И чтобы честно вам ответили. Какая методика? Опять же, очень разные школы, много разных методик. Какие-то более лояльные, какие-то более агрессивные. Вам надо узнать концепцию данной организации, как они вообще подходят к этому делу, что они ставят в первую очередь, как в приоритет, да, к чему они стремятся. И потом уже понимать, то есть, допустим, у нас в нашем акваценте Акваника мы акцент делаем сначала на безопасности. Угу. Это самое важное. А в каком положении дитинку потрібно відразу спочатку починати вчити плавати? Тому що, ну, я знаю, що починають на животі. Чи це правильно? Начну с того, что мы не учим ребенка плавать, мы его адаптируем, как минимум. До воды. Адаптируем, так. Да. И адаптируем мы его желательно, если мама заходит, это было бы замечательно обо всех смыслах, потому что если это с мамой, то однозначно это будет более безопасно, чем это буду только я, одна, в первый приход. Так. Мы просто обнимаем ребенка к себе лицом обязательно и постепенно заходим в воду после того, как мы уже первые 15-20 минут посидели на этом бортике, посмотрели, и постепенно мы погружаемся. Опять же, все зависит от того, какая глубина воды в бассейне, что может себе позволить инструктор и мама, как погружаться. Потом мы добавляем немножечко скорости и колебаний для того, чтобы дать понять ребенку, опять же, трехмерное давление воды, которое мы не ощущаем,
ощущаем в той мере, в которой ощущает ребенок, оно очень мощное, это мощная стимуляция. Мозг сразу же получает какие-то там тысячи сигналов, он начинает реагировать, он начинает запоминать все эти состояния и, соответственно, уже писать программы, положительные либо негативные. Пані Дар'я, ви сказали про занурювання. Чи взагалі це корисно для маленької дитини, якщо ось, наприклад, як Лії, 6 місяців, чи можна занурювати дитину? Очень много противоположных мнений, и на данный момент у меня в центре ведется доказательная база. То есть мы наблюдаем за этими детьми, мы их мониторим. В сумме, если брать отечественное наблюдение, да, и зарубежное, то, соответственно, конечно же, это полезно, краткочасно и очень адекватно. Да? Допустим, так. Западные школы используют такой алгоритм. Они ныряют, допустим, в количество, один месяц, один нырок, два месяца, два нырка. Мы смотрим по ребенку, по его состоянию. Конечно же, первый там адаптационный период можно, если ребенок адекватно себя ведет, опытный инструктор может нырнуть его в первое занятие. Перед этим совершив определенный ритуал адаптации. На жаль, маємо завершувати уже нашу бесіду. Пані Дар'я, скажіть, будь ласка, коротенько, які зміни помітили після того, як Лія почала займатися плаванням? Знаєте, она в абсолютном восторге, то есть это не моя интерпретация, вот ей нравится. Она в дни, когда у нас не удается выбраться в бассейн, это совершенно другой ребенок. Угу. После плавания она отлично спит, она себя ведет намного спокойнее. И мы смотрим, что намного быстрее, чем ровесники, она начинает ползать, она начинает... Думаю, що після ефіру ви якраз відправитеся на плавання, щоб заспокоїтися. Дякую дуже вам за цю інформацію корисну. Нагадаю, з нашими гостями ми говорили про вибір басейну для малюка та різні методики плавання. З чим можуть бути пов'язані аквафобії та як їх позбутися? У нашій студії були Вікторія Тесля, методист Центру раннього плавання та плавання з особливими дітьми. Мама Дар'я Заседа з донечкою Лією. А у паралельній студії Яніна Омельченко, кандидат психологічних наук, провідний науковий співробітник Інституту психології імені Костюка. Та Наталія Севрюк, лікар, завідуюча філією клініко-діагностичного центру номер 5 Деснянського району. А Данило вже зустрічає наших колег із СТН. Данило, тобі слово. Ну, на годиннику 14:00, а це значить, що час передавати слово нашій колезі з СТН Олександрі Литинській. Тож, новини в прямому ефірі. Вітаю, ви дивитесь СТН. У Тараще Київської області 15-річний хлопець розпилив у школі перцевий газ. Унаслідок події зі школи евакуювали 30 дітей, 9 доправили до лікарні, повідомляє поліція Київщини. На місці події працює слідчо-оперативна група, співробітники ДСНС та лікарі. Із підлітком спілкуються поліцейські, з'ясовують, звідки він взяв балончик і навіщо застосував його в школі. Попередньо встановлено, що подібні балончики є у вільному продажу. На Донбасі сьогодні до півдня у штабі об'єднаних сил зафіксували один прицільний обстріл по оборонцям Луганського. Із 8-ї ранку протягом півгодини проросійські бойовики випустили 10 мін калібру 120 міліметрів, а також вели активні обстріли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Минулої ж доби незаконні збройні формування 14 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, із них 4 із застосуванням озброєння, забороненого Мінськими угодами. Унаслідок ворожих обстрілів двоє захисників України зазнали поранень. Близько 4-ї ранку російсько-окупаційні війська випустили 10 мін калібру 82 міліметри та вели обстріли з гранатометів та стрілецької зброї в районі Кримського. Пізніше з 15:30 ворог поновив тут обстріли з гранатометів та іншого піхотного озброєння. Ввечері захисники Новолуганського зафіксували розриви 4 ворожих мін, забороненого Мінськими угодами 120-го калібру. Також окупанти вели тут обстріл з гранатометів. Під Києвом цієї ночі горіла автозаправна станція у Білогородці, повідомляє інформатор. Пожежа, за попередніми даними, почалася у пластиковій дісці для зберігання дизпалива. Після загоряння воно почало витікати на вулицю та проїжджу частину. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу. Поліція перекривала проїжджу частину. Жертв немає, причину займання встановлює слідство.
Поліція упіймала на гарячому мисливців на жіночі сумочки. Двоє іноземців 42 та 37 років упродовж вечора скоїли одразу два таких зухвалих грабунки на вулиці Митрополита Лепківського та Саперно-Слобідській. Правоохоронці їх затримали одразу після скоєння злочинів, а під час обшуку в машині підозрюваних знайшли поцуплені у двох киянок речі. Утім, слідчі підозрюють, що на рахунку грабіжників не менше 8 аналогічних злочинів. Ці злочинці під'їжджали на своїй намарці в балаклавах. Один з них, застосовуючи газ, бив жінок, бризкав обличчя та забирав їх сумочки або інші цінні речі. Їх було затримано відразу після скоєння злочину, було вилучено речові докази. По їх діям порушено ряд кримінальних проваджень. Це і грабунок, і скоєння розбійного нападу. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. В аварії за участі таксі постраждала 10-річна дитина. Інформатор повідомляє, що ДТП сталося близько 8-ї ранку на вулиці Будівельників. За словами таксиста, водій іншої машини не пропустив його, внаслідок чого автівки і зіштовхнулися. У салоні «Тойота» був тільки водій, він не отримав серйозних ушкоджень, а в таксі, окрім водія, перебували ще й двоє пасажирів. Мама з дитиною приблизно 10 років. Їх госпіталізували. За попередньою інформацією, жінка отримала забій грудної клітини. На розі Андріївського узвозу і вулиці Фролівської комунальники демонтували паркан скандального будівництва готелю. Роботи проводяться за розпорядженням КМДА, яке видано учора. Адже забудовник не виконує рішення Київради щодо зменшення висотності споруди. Паркан було встановлено просто на проїжджій частині вулиці Фролівської. Пізніше комунальники візьмуться розбирати кран, який також стоїть посеред дороги. Нині готують відповідне розпорядження. У столиці створять онлайн-сервіс, завдяки якому можна буде через інтернет подати заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги в Департамент соцполітики КМДА або в будь-яке районне управління соцзахисту. А відправивши заяву, ще й відстежувати її статус. Також нова система дозволить за допомогою кількох кліків мишкою записатися на прийом до посадовця. Тендер на створення програмної платформи головний інформаційно-обчислювальний центр має провести за 2 тижні. На нову систему планують витратити 4 мільйони гривень. Пишемо разом. Під таким гаслом сьогодні пройшов 18-й радіодиктант єдності. Взяти участь у флешмобі міг кожен охочий. Наш колектив теж вирішив перевірити свої знання та долучився до написання. Як це відбувалося, можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці. Написані тексти ми вже відправили на перевірку. Це можна зробити ще сьогодні або завтра поштою на адресу Хрещатик 26, неодмінно поставивши позначку «Радіодиктант». Комісія прийматиме також тексти, написані шрифтом Брайля. Торік свої радіодиктанти надіслали майже 29 тисяч учасників. Жодної помилки не пропустилися 123. Коли сковорода під боком, не дозволяє совість багато помилятися, але насправді текст був дуже легкий, дуже якісно його читали, навіть для звичайної людини було просто все зрозуміти. І дуже він був життєстверним, дійсно, і символічним для нашого часу. Певно, ми всі троє занадто багато думали, тому що чекали складнішого тексту. Насправді, занадто простий текст – це теж складно писати. Тому що чекаєш, де ж буде пастка. Сьогодні у Києві пройде відкрита зустріч з Еліною Світоліною, українською професійною тенісисткою, переможницею 15 турнірів WTA. Усі охочі зможуть поспілкуватися зі спортсменкою, отримати автограф або фото на пам'ять. Нагадаємо, наприкінці жовтня Еліна Світоліна першою з українок виграла підсумковий турнір жіночої тенісної організації WTA в Сінгапурі та піднялася на 4-ту сходинку світового рейтингу. Зустріч зі Світоліною триватиме сьогодні з 18.30 до 20.00 у головному холі торгового центру «Гулівер». Як усе відбуватиметься, дивіться у вечірніх випусках новин спорту.
Сьогодні вранці речника Генпрокуратури обікрали у столичному метро. Із сумки Андрія Лисенка поцупили бутерброди. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Утім, представник ГПУ на злодюжку не ображений і сподівається, що, можливо, ці бутерброди врятують комусь життя. «Укрзалізниця» відібрала та виставила на відкрите голосування 8 варіантів назви експресу від центрального залізничного вокзалу до аеропорту Бориспіль, повідомляє прес-служба компанії. Пропонується обирати між такими варіантами – УЗ-ЕА, Київ-Бориспіль-Експрес, УЗ-Експрес-Січ, СКА-Експрес, Чумак, Аерошатл і Либідь. Віддати свій голос за назву можна, прийшовши за посиланням на сторінці «Укрзалізниці» у Фейсбуці. Голосування триватиме до кінця доби 11 листопада. Нагадаємо, у березні «Укрзалізниця» закликала українців пропонувати свої назви і відтоді отримала понад 400 різних варіантів. Ось такі новини. Обирайте найкраще. Мені ж час повертати слово ведучим дня в мегаполісі. Аліно, Данило, до речі, який варіант назви обрали ви? Я ось про це думала. Мені подобаються ті назви, що зі словом «експрес». Угу. Щось із цього, мабуть. Щось універсальне. Мені, чесно скажу, мені подобається «Либідь». Не знаю, чому жіноче ім'я мені більше подобається. Аерошатл. Аерошатл, «Либідь». Так. Ну, якось так. Є в цьому якась певна символіка. Це ну точно. Що ж, у мене наразі все. Ви продовжуйте ваш ефір. Так. Зичу вам цікавих гостей і корисної буде. Інформації. Так. Наступний випуск новин проведе Олекса Кіпкало о 15:00. Ми ж з вами зустрінемось вже завтра. Будемо чекати на твоїх колег. Дякую тобі. Ну, а наш ефір триває. Залишайтеся з нами. Ще багато цікавого ми підготували для вас, тож вже скоро будемо зустрічати у нашій студії народного артиста України Олександра Злотника. А поговоримо з ним про творчий вечір композитора, який вже відбудеться 14 листопада, та дізнаємося, кого ще з відомих артистів можна буде побачити на концерті. Аліна, ну спеціально підготував інформацію для тебе, тому що ти полюбляєш б'юті, тобто все про красу. А ти знаєш, що у стародавні часи у Китаї, а саме в медицині китайській, селера використовувалася як ліки від гіпертонії. І дійсно, дослідження наших часів підтвердили наявність у селери сполук, які регулюють артеріальний тиск. До того ж, селера вважається афродизіаком, ну, щоб ти знала. З її соку також робили компрес, а від сінців та подряпин. Ось така. Я знаю про інші її властивості. Через низьку калорійність, всього 12 кілокалорій, селера добре підходить для дієт. Сік і салати селери добре очищує організм від токсинів. До того ж, вона містить багато корисних мінеральних речовин. І зараз, до речі, на столичних ринках цього овочу дуже багато. Наша журналістка Ірина Большакова знає, де найвигідніше його купувати та як обирати. Тож увага на екран. Коріння селери відомо вже на 1000 років. Правда, вживали наші предки цей овоч довгий час лише в медичних цілях. І тільки в 17 столітті селеру стали використовувати в кулінарії. І хоча сезонними фаворитами залишаються овочі з так званого борщового набору – буряк, картопля, морква і так далі, але я вам раджу придивитися ближче саме до селери. Цей овоч ніжний і ароматний. Саме за запахом ми точно можемо розпізнати цей корінець. Його ефірні олії та біологічно активні речовини допомагають боротися з перевтомою і покращують сон. До його складу також входять вітаміни групи В, ПП, С і Е, а також мінеральні речовини, які сприятливо впливають на стан волосся і шкіри. Пан Олег дотримується здорового способу харчування, тому селера – часта гостя на його столі. А найбільше він полюбляє… Салат, жінка там готує. Там мікроелементи, вітаміни, все корисне, якщо воно без хімії там вирішено. У якості продукту завжди можна переконатися, запитавши у продавця результат лабораторної перевірки. На цьому ринку перевагу віддають вітчизняним виробникам з Київщини. Тому і товар свіжий. Купуючи корінь селери, краще вибрати той, що меншого розміру. Він буде соковитіший. У старої рослини м'якуш буде волокнистий.
А відрізнити молоду селеру від старої нескладно. В першому випадку листя буде більше насиченого і яскравого відтінку. Та й розмір більший. Я його люблю і дітям даю. Він розвиває способність мозку. Везде додаю. Або окремо суп з нею зроблю. Звісно, найкраще вживати селеру в свіжому вигляді. І тому вона часто використовується саме в салатах. Продавчиня пані Люба розказує, що на цей товар в неї завжди є покупці. І сама вона селеру в меню дуже поважає. Дуже гарно купують. Він саме найперше виводить солі з організму. Це саме найперше. Можна робити салат. Взяти просто, почистити, потерти на тертушку. Биточки теж можна робити. Порізати, так як биточки відбити. І на олійці, на сковородку. Я люблю, коли селера по-корейськи зроблена. Тож, вибираючи цей коренеплід, зверніть увагу на те, щоб на ньому не було жовтих або коричневих плям на листі, що може свідчити про несвіжість або бути ознакою захворювань рослини чи надмірного використання добрив при вирощуванні. Також не беріть селеру з гнилими ділянками на коренях, пошкоджену гризунами та прив'яло. Цей овоч у зберіганні не дуже примхливий. При температурі від 0 до плюс 1 градуса та відносній вологості близько 90% він може зберігатися довго. А ринки столиці пропонують корінь селери по такій ціні. На Володимирському ринку 40 гривень за кілограм, на оптовому ринку столичний 35-45 гривень за кіло, а на ринку Дарниця цей коренеплід можна купити від 35 гривень за кілограм. Його ім'я відомо усій країні і далеко за її межами. Кожен з нас хоча б раз чув музику, яку він створив. Адже його пісні у виконанні відомих співаків не раз ставали шлягерами і хітами. Однак лише піснями його репертуар не обмежується. У творчому доробку композитора є і симфонічні твори, і мюзикли, і опери Думи. Творчий світ Олександра Злотника, композитора, народного артиста України, ректора Київського інституту музики імені Глієра, не має меж і не бачить кордонів. 14 листопада в столичному національному палаці мистецтв України відбудеться творчий вечір Олександра Злотника. І з цієї нагоди ми запросили митця до нашої студії, щоб дізнатися з перших вуст усі подробиці цього творчого вечора. Ну, звісно. Вітаємо вас. Вітаю. Так, Олександр Йосипович, так. Дуже раді, що до нас прийшли. Так, я також. Так, давайте почнемо з анонсу вашого концерту, який відбудеться 14 листопада. Трішки детальніше розкажіть, що там буде відбуватися і кого ще з артистів ми зможемо побачити. Будуть звучати мої старі пісні, які так. вже стали відомими, популярними. Це, наприклад. Це і «Маки червоні», які почали співати мареничі перші. Це і «Гай, зелений гай», яку і Назар Яремчук заспівав. Так. Це і «Чуєш, мамо», це і «Родина». Це буде і «Прима балерина», яку Олександр Тищенко перший заспівав і буде її співати. Це і «Народ древній», це... Ой, перелік дуже пісень великий. Дуже багато. У мене їх більше 3000, так що перераховувати. То як ви обирали? Яким чином? Чим керувалися? Обирали співаків, яких хочете побачити, чи пісні, які хочете почути? І те, і інше. Так. Тому що ті співаки, які біля мене, з якими я майже все життя, вони стали вже відомими народними артистами. І ми так рухались потихеньку. Молоді спочатку. Думали, що, як писати, як пробиватись. Ну і з часом багато з них стали народними артистами, були солістами радіо, телебачення українського, солістами філармоній. І потихеньку воно якось так вимальовується. Але будуть і колективи великі, відкривати концерт буде Національний академічний хор імені Григорія Верьовки. Так. Будуть різні жанри, і хорові твори, і сучасна музика, і оркестрова музика. Це ансамбль скрипалів нашого інституту імені Шухмана, ансамбль називається. Це і будуть молоді студенти, які дуже гарно співають, лауреати вже ваші вихованці, так? Так, лауреати міжнародних конкурсів. Адже Глієра, я так порахував, в середньому на рік видає близько 200 лауреатів міжнародних конкурсів. І більша частина – це гран-прі перше місця.
Ну і, звісно, мої друзі, з якими я давним-давно працюю, це і Оксана Білозір, це і Вобобол, це і Віталій і Світлана Білоножки, і Павло Зібров, і Алла Кудлай, і дует Анісімових. І ще дуже багато відомих особистостей. Олександре Йосиповичу, от у мене особисто таке, знаєте, запитання. 14 листопада відбудеться ваш творчий вечір. Чи все готово? Як відбувається сам процес підготовки до цього свята? Тому що, ну, ви ж не просто сидите у себе в кабінеті і дзвоните. Залишилось небагато часу. Так, небагато часу. Ви ж не просто подзвонили там своїм друзям і, ой, давайте зберемося, поспіваємо. Ну, по-перше, мені допомагає Роман Нідзі. Це директор, генеральний директор Палацу України. Також мій товариш, з яким багато років спільної роботи. Ну і, звісно, Анжела Нарбоєва, режисер. І, знаєте, до таких концертів готуєшся все життя і 15 хвилин. Це так, воно все накопичується. Так, і потім зі Львова приїдуть цьомочки. Це так. Ансамбль «Горличка», а їх там багато, там від 2,5 років і вже там до 16 років різні. Там їх чоловік, 100, взагалі колектив 400 чоловік, коли приїде у вас десь був, так. 150. Угу. Коли так. У вас був такий перший масштабний концерт «Творчий вечір»? Перший масштабний концерт був в Палаці «Україна» 12-13 грудня 91-го року. Якраз Україна порахувати. Отримала так, незалежність. Угу. Так. І я пам'ятаю, що вибили двері на службовому вході. Було переповнена зала, стояли в проходах. Ну, тоді ще був живий Яремчук. Так. Тоді ще Мареничі співали в повній силі. Угу. І багато-багато наших славетних виконавців. Дмитро Гнатюк. Це багатьох вже немає. Ну, це от якби я зараз робив, наприклад, у мене в концерті була там Ціна Кароль, там Вода, там Монатік і таке. Але є багато пооціновувачів вашого таланту і прихильників, які живі, які насолоджуються вашою творчістю. І ми маємо яскравий доказ того, маємо коротеньке відео з вашого одного творчого вечора, і я пропоную зараз його переглянути. Будь ласка, на екран покажіть нам це відео. Дякуємо. Дорогі друзі, народний артист України, композитор, професор Олександр Злотник. Ми щиро вітаємо його з прекрасним творчим звітом перед своїми глядачами, перед вами, своїми артистами, своїми побратимами на центральній сцені, на найбільшій сцені, найважливішій сцені України – Національного палацу «Україна». Режисер концерту Анжела Нарбоєва. Щиро дякуємо, пані Анжело. 2016 рік. Так, так. Цей концерт відбувався. Скільки тоді учасників брали участь? Ну, не знаю, ну, чоловік 250-300 було. А от в 2014 році у мене я порахував, концерт називався «Нам є що захищати». Він якраз почались ці події всі. Угу. І було 617. Учасників. А в цьому році скільки очікуєте? В цьому році також буде багато. Дуже багато. Багато, тому що будуть і великі колективи, і солісти, і різноплановий він буде. А скільки триватиме концертна програма? Ой,
я все скорочую, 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 але щось не дуже виходить. Якщо багато учасників, то складно скоротити. Складно. У мене був один раз випадок такий, тоді ще був президент Кучма, і якраз Василь Ілащук, він завжди веде у мене концерти, і він також вів. І концерт затягується, затягується, все ще не, всі не виступили. І Кучма дає розпорядження, і Василь зі сцени каже: люди, не хвилюйтесь, тому що у когось свої автівки, то добре, а у кого їх немає, а тут в цьому залі така більшість, все ж таки, метро по розпорядженню продовжує роботу на годину довше. Ого, навіть була вказівка зверху для того, тому, щоб продовжити. Тому що концерт закінчився десь біля першої години ночі. Нічого собі. Ну, таке. Ну, і я, зокрема, хотів би ще у Олександра Йосиповича запитати. Я знаю, що ви співпрацюєте з університетом, і ви є викладачем, почесним викладачем у Гуанчжоуського університету. Та, трішки розкажіть, як ви почали співпрацю з китайською, і як вам легко, складно, як бути, тому що менталітет у нас все ж таки різний. Різний, але вони дуже цінують наш мистецький рівень, нашу школу викладацьку. Взагалі, як так сталося, що ви почали з ними співпрацювати? Ну, по-перше, вже давним-давно у нас займаються китайські студенти з Китаю. От. І цього року їх стало ще вдвічі більше, ніж було. Звісно, що рівень нашої освіти поки що вищий. У нас ще, я схоронив, ну, зберіг оту систему стару, де 3,5 студенти на одного викладача. Адже музика – це штучна робота. Так. Коли в класі по фаху 2 викладачі і 1 студент. Індивідуальні заняття. Викладач по фаху і концертмейстер. Так. Це чи вокаліст, чи скрипаль, чи духовик, немає значення. Багато індивідуальних занять. В Китаї вже, на жаль, я от розмовляв з ректором Центральної Пекінської консерваторії, в них вже норми підняли і зробили 9-11. Він каже, відразу рівень впав. Угу. Ну так. Угу. Ну і це і обмін програмами, це і спільні наукові конференції, це так. і фестивалі, це обмін викладачами, майстер-класи, обмін студентами, ну і так далі. Ну, ви там викладаєте? Так, буду викладати. Будете викладати? Але розумієте, часто це відбуватиметься? Ой, я сказав, я все ж таки ректор, у мене свої є студенти, які ми повинні також щось в голову вкладати. Ну, то десь ми домовилися, що я буду приїжджати раз на півроку, на півмісяць, на 15 днів. І два тижні будете викладати? А не складно адаптуватися, тому що різниця в часі, ми знаємо, 5 там, чи 6 годин, я пам'ятаю. Ось. Ну, от ви мене бачите, я ще позавчора був в Китаї, нічого. А сьогодні вже даєте інтерв'ю в нашому ефірі, готуєтеся до творчого вечора, який вже відбудеться зовсім скоро, 14 листопада, нагадаю, творчий вечір в Палаці Україна. Скажіть, будь ласка, з приводу концерту, вже зараз все на фінальному етапі, чи можливо ще є якісь нюанси, які потрібно вирішити? Творче, я думаю, все вже. Так. З творчою частиною закінчили, так. Тепер ще з технічною треба. Ну, мені здається, що технічною частиною треба ще подумати, який кран. Так. І так, це телевізійні зйомки, це все гроші. І хочеться, щоб був аншлаг. Щоб люди все ж таки прийшли. Тому що цей концерт все ж таки розрахований на українську інтелігенцію, на людей, які люблять українське мистецтво, українську пісню, українську культуру. Ну, це в основному це, ну, те, на чому тримається, на цих людях тримається Україна. Пане це Олександр, викладачі, так. лікарі, вчителі, це інженери і так далі. Це не там супербізнесмени і так далі. Ні, вони деякі підуть на Стінга, тому що якраз Стінга концерт. От. Але моя публіка, вони завжди зі мною.
І це саме головне. А у вашому творчому доробку є не тільки пісні, є і мюзикли, і симфонічні твори, і опери. Які роботи, над якими проектами найбільше вас захоплює? Чи можна взагалі коли так сказати? Коли я чимось починаю займатися, то це і є моє захоплення. Єдине, що пісні – це одне, так. Мюзикли – це інше. А коли музика симфонічна, академічна, то мені треба 2-3 дні перебудовувати в голові всю цю, весь свій комп'ютер, щоб настроїтись на академічну музику. Ну, приємно, що зараз відбудеться вперше в історії Одеського театру, Національного академічного театру оперети імені Водяного. Це один з таких сильних театрів оперети. Мюзикл дитячий «Країна Гудзиків» українською мовою. Це вперше в Одесі буде мюзикл українською мовою. Навіть так. Олександр Йосипович, от ви ж пишете пісні, звичайно, своїм друзям. І не лише друзям. Ну, не тільки. Ну, от, ось вам замовляють. Як відбувається сам процес? От ви зараз сказали, що вам для того, щоб перейти, скажімо так, на класичний лад, вам треба перебудуватися. Як у вас відбувається от саме з написанням пісень на замовлення? Пісень на замовлення. Ось я повинен познайомитися з цією людиною, почути її. Зрозуміти її смак, зрозуміти її рівень інтелекту, зрозуміти тембральне, яка, що їй подобається. Я кажу, що тобі подобається, яка музика тобі подобається, а про що ти хочеш співати, щоб яка була поезія, про що, зміст. Адже складова виконавця сьогоднішнього – це не лише гарні вокальні дані, це і акторська майстерність, це і хореографія, це вже комплекс. Сьогодні на сцені ти просто не станеш і голова вліво, голова вправо. Ні. Тому що кожна пісня – це маленький музично-драматичний твір, який треба розкрити, треба заспівати, зіграти, і акторське зіграти. А якщо у тебе ззаду балет, то треба і попрацювати з балетом також, і рухатись. Я впевнена, що це все можна буде побачити на вашому творчому вечорі 14 листопада. Дякуємо за те, що завітали до нашої студії, поділилися інсайдерською інформацією. Обов'язково, хто поціновує творчість композитора Олександра Злотника, можете завітати на цей творчий вечір. Нагадаю, що з нашим гостем ми говорили про творчий вечір у Палаці України, який відбудеться вже 14 листопада. Про розвиток музичної освіти і співпрацю з китайськими навчальними закладами. Говорили про все це з народним артистом України, композитором, ректором Київського університету імені Глієра Олександром Злотником. Попереду на вас чекає багато сюрпризів у нашому ефірі. Будемо ставити справжні хімічні експерименти. Тож до нашої студії завітають професор-хамелеон Сергій Примаченко та його чарівна асистентка Олена Таранущенко. І прямо в студії покажуть феєричні досліди. Дочекайтеся. У світі існує багато незвичних, а іноді дуже химерних музеїв, які варто відвідати. Впевнена, що кожній жінці буде цікаво опинитися в Амстердамському музеї сумок. Його колекція найбільша в світі і налічує понад 3,5 тисячі експонатів. Головне – не втратити свідомість серед такого різноманіття, коли там опинишся. Але цікаво інше. Найціннішим вважається у цій експозиції чоловічий гаманець з козячої шкіри, виготовлений на початку 16 століття. Він прикрашений металом, левими засувками і призначений для носіння на поясі. Ну, я, зокрема, впевнений, що ті сумки, які актуальні зараз, теж часом стануть експонатами саме цього музею, адже кожен експонат нагадує витвір мистецтва. Ну, навіть, до прикладу, я, як чоловік, я коли пересуваюся містом, то постійно підмічаю ось ці самі цікаві сумочки, які оригінальні носять дівчата. До прикладу, я нещодавно бачив, як одна йшла з справжнім кошиком, а інша зі звичайною такою прозрачною турбинкою, і було абсолютно видно все, що знаходилося в тій сумці. Це ти, Данило, бачив сумки, які були в тренді влітку. А от на які сумки варто звернути увагу дівчатам про холодну пору, дізнаємося з наступного сюжету. Тож увага на екран.
Жоден показ відомого дизайнера не обходиться без аксесуарів, насамперед сумок. І якщо з трендовим одягом ми вже розібралися, то щодо сумок маємо дізнатися ще кілька важливих моментів. Велика чи маленька? Червоного чи чорного кольору? Як носити? Про все це розповімо вже за мить. Передусім, дівчина має обирати ту сумку, з якою їй буде зручно. Але у цьому році так багато цікавих тенденцій, що маєте можливість не тільки почувати себе комфортно, а й мати при цьому стильний вигляд. В цьому сезоні дизайнери і великі покази мод говорять нам про те, що актуальними будуть сумки хутряні в різних кольорах, абсолютно, які лежать вам до душі. Далі, сумки геометричних форм різних, і круглі, і квадратні. І особливу увагу потрібно звернути в цьому сезоні на так звані сумки-коробки. Вони нагадують за своєю формою скриньку з коштовностями, тож якщо ви прихильниця мінімалізму, цей аксесуар вам буде до вподоби. Є актуальними такі мініатюрні, малесенькі сумочки, які носяться зазвичай не як основна сумка, бо вони більш нагадують як, ну, ніби чохол для мобільного телефону, а в додатку, як додаток до основної сумки, як окремий аксесуар. І їх одягають просто на шию, як прикрасу. Також у цьому сезоні не втрачають своєї популярності рюкзаки, тому що це зручно, практично, комфортно. І жінки продовжують обирати цей вид сумки. Ще один дуже практичний тренд, дещо видозмінений, до нас повернувся з минулого сезону. Якщо раніше була просто овал, прямокутна форма або сумка-бананка, то зараз вже сумки можуть бути і мішечком, і яблучком, і будь-якої різної форми, так як ми знаємо, що сумки різних геометричних форм і навіть формі тварин сумки є актуальними в цьому сезоні. Цієї осені нікуди не сховатися від великої кількості анімалістичних принтів в одязі, в аксесуарах, у взуті і в сумках в тому числі. Це сумки із зміїним принтом або із сумки із зміїної шкіри. І ця сумка має бути яскравого кольору. Це може бути яскраво-синій, яскраво-зелений, червоний і для найсміливіших жовтий колір. Тому що жовтий колір сумки в цьому є одним із трендовим. Якщо ви любите із собою носити абсолютно всі найцінніші речі, то наступний тренд для вас. В цьому сезоні є дуже актуальними сумки оверсайз. Вони є і рівних форм, і такі мішкувато-подібні. І їх носять зазвичай просто під рукою. І це вважається трендом. Одним із найактуальніших кольорів цього сезону є коричневий колір. І відповідно всі його відтінки. Це рудий, карамельний, молочний. Тобто, якщо у вас гардероб базовий, ви сміливо берете коричневу сумку і ви будете актуально і трендово виглядати. А якщо ви хочете до вашого образу додати родзинку, то можете прикрасити вашу сумку ще одним трендом. Якщо ви носите базову сумку сірого, коричневого, чорного, синього чи бордового кольору, завжди можна розбавити свій образ яскравою хустинкою і це теж є наступним трендом цього сезону. Ще одна тенденція, про яку ми не можемо змовчати, адже ви часто будете бачити її на вулицях вашого міста – це логоманія. Дуже багато брендів роблять свої логотипи, ну, майже на 80% від сумки. Це для того, щоб дівчина підкреслювала свою статусність і сміливо демонструвала світу, який бренд сумки вона носить. Дякуємо, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Ти знаєш, Аліно, багато хто думає, що точні науки – це сумно та нецікаво. Наприклад, хімія – наука цікава, але досить складна. Не всім вона легко дається. В школі дехто впадає в нудьгу при першому вигляді на таблицю Менделєєва. Ти її пам'ятаєш, яка вона велика. Але такий предмет можна перетворити у цікаве та навіть магічне шоу. І якщо ви нам не вірите, то ми зараз вам це доведемо. Тож до нашої студії завітали не хто інший, як професор Хамелеон Сергій Примаченко та його чередна асистентка Олена Таранущенко. Вітаємо вас! Доброго дня!
Давайте зразу спростуйте, будь ласка. От я пам'ятаю своє перше враження, коли я зайшов до хімічного кабінету, побачив ту вчительку, вона сказала: сіли, відкрили сторінку, я подивився на то все, і я зрозумів, що я нічого не розумію. І я зразу ж, о Боже, все, і в мене так все склалося бажання. З 6 до 11 класу заходили в кабінет хімії саме з таким бажанням. Так. Я в 2013 році спромігся створити цікаву шоу, яке просто надзвичайно цікаве. Хімічне шоу для дітей. Для того, щоб не тільки підручник був основою для вивчення хімії або таблиця Менделєєва, а для того, щоб дитина могла взяти в руки хімічні предмети і почати з ними експериментувати. Так. Я навіть пам'ятаю, що навіть я в школі, ми, зокрема, більше вчили теорію і експериментів. Я навіть зараз не пригадаю, чи ставили ми якісь експерименти, а якщо й ставили, то, мабуть, вони були не такі цікаві. Як заохотити сучасну дитину до занять наукою, як хімія? Я працюю на кафедрі хімії і хімічної технології в авіаційному університеті. Так. І ми зараз шукаємо обдаровану молодь, яка дуже хоче вивчати хімію, робити експерименти в справжніх лабораторіях, працювати з хімічними реактивами, речовинами і писати наукові роботи в малій академії наук. Є така молодь? Звичайно, є така молодь. Ми про це намагаємося розповісти в різних місцях. За допомогою соціальних мереж. На кафедрі створена сторінка в Інстаграмі, у Фейсбуці, в Телеграмі є канал. Ми знімаємо навчальне відео про ті експерименти, які виконуються на першому курсі, наприклад, студентами, хіміками, не хіміками, а це якраз найцікавіші розділи. Так. А для мене особисто найцікавіший розділ з хімії – це аналітична хімія. Вона найяскравіша, найбарвистіша, найзахоплююча. А що це таке? Що таке аналітична хімія? Аналітична хімія – це розділ, їй за допомогою знань, якщо ви знаєте аналітичну хімію, можна, наприклад, сказати, що ось, додавши одну краплиночку реактива, визначити наявність катіонів чи аніонів, сказати, корисне це чи не корисне. І найчастіше це робиться за допомогою таких речовин, які називаються індикатори. І я зараз, якщо хочете, можу вам їх дію навіть продемонструвати. Давайте так, поговорили вже про це, давайте це покажемо, як це виглядає. Так, подивіться, ось у нас є розчин звичайної прозорої води. Вода, звичайна вода. Так, звичайна вода. Але якщо внести її в колбочку, якщо ви її потримаєте, наповніть її своєю енергією. Трішечки потримайте, побачимо, якої енергії у вас найбільше. Навіть так? Да, щитуємо ауру зараз просто за допомогою звичайної фотографії аури, тільки без фотоапарату. І тільки за допомогою колбочки. Давайте подивимося, що ж буде, якщо перелити просто звичайну воду ось сюди в колбу. Давайте. Я знаю, що жовтий колір – це колір життєрадісності. Правильно, колір радості, позитивної усмішки. Ось такий позитив. Я думаю, він присутній в вашому житті. Потримайте ви колбочку, давайте перевіримо, чого найбільше у вашій душі. Наповніть її своєю енергетикою. Зараз так наповню, як наповню, так наповню. Все наповню, можете аналізувати. Давайте подивимося, що ж буде відбуватися. А зелений колір – це колір грошей. Кажуть, ми бажаємо, щоб вони шелестіли у вашому гаманці, якомога більших купах. А я думаю, що в мене весь ефір, ліва рука щось чешеться. Лена, потримай, давай подивимося, що ж... Тепер перевіримо, якого кольору аура у Олени. Що вона хоче найбільше в цьому житті. Мені вже самі цікаво. Фіолетовий колір. Фіолетовий. А фіолетовий, кажуть, це колір мудрості та філософії. Тож, вона три мови знає просто. Хоче бути ще мудрішою. Ще мудрішою хоче бути. Вони в мовах щастя. І моя. Давайте перевіримо, якого кольору, чого ви хочете більше від життя. Синя, мені здається. А! Вгадав. Так. А сині кажуть, що це колір спокою. От я хочу бути спокійним. І поїхати на море, де водичка ж така от синього кольору, такого ж в басейні, такого ж синього кольору. Після таких хімічних експериментів, я думаю, що адреналіну вистачає, тому потім хочеться якогось спокою і якось організуватися, заспокоїтися. Чи безпечно такі експерименти робити самостійно?
людині звичайній, так? Яка не має відношення до хімії. Зараз продаються розвиваючі набори, і там написано 3+, 5+, 8+, 15+. Набори різноманітні, в які входить дуже багато хімічних речовин. Їх можна купувати і проводити експерименти вдома. Головне, читаючи інструкцію і користуючись тими правилами техніки безпеки, які там написано. А там все написано. І дуже багато є розвиваючого відео в Ютубі, яке теж можна дивитися і використовувати, застосовувати. Там немає складних речовин. Давайте це змішаємо, тому що я так розумію, ви хотіли це в одну колбу, так? Звичайно. Давайте подивимося, що буде, якщо всі почуття змішати. Жовто-блакитний колір, якщо ми змішаємо, то отримаємо... Звичайну воду. Зачек, давайте. Так. Неочікувано. Як кажуть, ми починаємо все з чистої сторінки, і тільки в сукупності наші почуття роблять нас людьми. Будьте людьми. Як це сталося? Як це сталося? Що тут за хімічна реакція відбулася? У нас в одному стакані був розчин гідроксиду натрію. Лужне середовище ми створили. Але дуже невеличкою концентрацією для того, щоб як навіть що попаде на руки, щоб нічого страшного не було. В маленьких колбочках у нас були розчині індикаторів. Бачите, у мене їх ціла купа. Я приніс їх до вас в студію, щоб ви могли подивитися. Вони прозорі і в лужному середовищі, коли потрапляють у лужне середовище, вони змінюють свій колір. А в цій скляності, в цій ємності, у нас середовище було кисле. Відбулася реакція нейтралізації, через те кольори знову змінилися. Отже, як цікаво. У мене таке, знаєте, запитання. От дивіться, ви ж робите шоу, та? І ви робите для діток. І ви, до речі, ще й сказали, що є набори для різного віку. Скажіть, будь ласка, які експерименти, в якому віці дітьми сприймаються? У мене є синок 2,5 роки. Що? І потім порадите, що я можу йому показати, які така штуку-друку. От, ну, найпростіший експеримент навіть для цього віку. Надуйте кульку за допомогою звичайного оцету і соди. Я думаю, дитині навіть в цьому віці буде цікаво подивитися, як просто на очах за допомогою хімічної реакції, без допомоги насосу, без допомоги легенів, кулька надувається самостійно за допомогою газу, який виділяється. А взагалі, якщо вам від 5 до 105 років, десь в цьому діапазоні, то, в принципі, будь-який експеримент буде цікавий. Ну, принаймні, це викликає позитивні емоції. Хочеться якомога більше позитивних емоцій. Давайте ще щось покажемо, і ще один експеримент. У мене, ну, от він знаходиться ось в таких скляночках. Лена, допоможеш мені? Звичайно. І так, ми дослідимо зараз з вами такий розділ хімії, який називається фізична хімія. Вона вивчає швидкість проходження хімічних реакцій. Чому? Я зараз вам розповім. Один, два, три, поїхали. Парам-пам-пам. І в всіх трьох келишках відразу настала, дуже-дуже швидко настала ніч. В залежності від того, яка концентрація була в цих келишках, швидкість проходження реакції буде різною. Тут з'явився колір трішечки пізніше, тут він виник відразу. Тому що тут був найконцентрованіший розчин, а тут розчин був більш розбавлений. А залежність концентрації від швидкості реакції, ну, хімікам, які вивчають фізичну хімію, принаймні, вона дуже-дуже гарно віддала. Добре, у вас ще є, ну, є експерименти, якими ви можете похвастатись. Звичайно. Показуйте далі, ось, дивіться, це цікаво. У мене є ще одна от така от... Нам якраз з Аліною більше, от від 5 до 100 років. Ми наповнимо його невеликою кількістю теплої водички. Теплої чи гарячої? Теплої, просто теплої води. Який гарний блакитний колір Блакитний колір у нас з'являється, звичайно. А тепер ми візьмемо речовину, температура якої мінус 79 градусів, і вона називається сухий лід. Лід. Буквально декілька грамів сухого льоду потрібно помістити ось до цього мірного циліндру. Тут теж вже є розчин індикатору, який реагує на зміну середовища. І додамо декілька грамів сухого льоду. Цей інгредієнт дуже, дуже полюбляють діти, бо... Я уявляю, ну тому що ось він такий оригінальний, ось димка, вона, ну правда, захоплює. І давайте подивимося на те, колір от у нас, він зараз блакитний. Я можу вам щось... Він зміниться? Він має змінитися, звичайно. Має змінитися. Сухий лід, це молекули вуглекислого газу. Вони оточують нас
в повітрі. Через те, наприклад, pH нашої шкіри, він знаходиться в межах 5,5. Слабо кисле середовище. От це завдяки вуглекислому газу, який є у повітрі. Ви бачите, що вуглекислий газ, проходячи через товщу води, змінює pH середовища. Вона була лужною, а тепер зараз зелений колір, вона нейтральна, а коли зміститься в бік кислого середовища, вона почне ставати жовтого кольору. Такий унікальний індикатор називається бромтимоловий синій, і в нього є три точки переходу: синій, синій-зелений, зелений, жовтий. Можна визначити, які pH. Якби ми в школі ставили такі експерименти, я думаю, що більшість з нас могли стати хіміками. Взагалі змінилося відношення сучасної дитини до науки хімія? В більшості випадків змінилося, але в негативну сторону. Тому що мами, починаючи з моменту, коли дитина пхати починає чогось до рота, кажуть, не бери це в рот, там хімія. І звідси закладається нелюбов всіх дітей до хімії взагалом. Адже хімія, вона нас оточує будь-де. Вона і в їжі, вона і в тому, що нас оточує. Не потрібно боятися хімії. Угу. Її потрібно вивчати, пізнавати і досліджувати. Тоді Але в нас є чудовий спосіб, як заохотити і дітей, і дорослих займатися хімією. Давайте ще один експеримент покажемо. І ще один експеримент, який би я вам хотів показати. Давайте візьмемо ще сухий лід. Да, більше сухого льоду. Більше сухого льоду. Так. Помістимо його в ємність. Це так потрібно дмухати на нього? Це просто, щоб ви побачили, теж один із фізичних процесів, який називається сублімація. Тобто, чому сухий лід? Тому що в нього він з твердого одразу стає газоподібним. Тобто, як у води, в нього немає рідкого стану. При нормальних умовах. Звичайно. Закидаємо сухий лід декілька гранул сюди. Ну, чим більше, тим краще. Так. Закидаємо до... Я теж долучуся до цього експерименту. Звичайно. Ну і все, що залишилося, це додати сюди гарячої води. Приготувалися. 3-4, проведемо. Навіть не знаю, чого очікувати. Залиш трошки. Враження, що це тече такий кип'яток якийсь, так? Дуже гаряча вода. Я зразу ж згадую пісню Пугачової. Так, «Айсберг в океані». Дійсно, саме ефект сублімації сухого льоду використовується зірками на великих сценах для того, щоб створити ефект туману, диму в приміщенні. Але варто зазначити, що він не прохолодний, ось цей туман. Не досить такий прохолодний. Я думала, що він буде холодніший. Це поки що вода гаряча, тому він, але якщо його дуже багато, і якщо вже вода застила, то на 2 градуси в приміщенні можна температуру помістити. Прекрасний спосіб, щоб охолодитися влітку. А скажіть, будь ласка, якими елементарними, принаймні, знаннями потрібно володіти для того, щоб взагалі проводити такі експерименти? Перш за все, потрібно вивчити все-таки, щоб закарбувалися ці визначення у пам'яті, що таке метал і неметал, що таке оксид, як оксиди кислотні або основні реагують з водою, чи утворюється кислота, чи лух. От тема класи неорганічних сполук, вона дуже важлива. І це саме в 7 класі, коли вивчають, дають ази хімії. Не рівняння реакції, а конкретні визначення. Їх потрібно як в школі таблицю множення, от так само потрібно вивчити визначення для того, щоб проводити хімічні досліди в такому науковому вигляді. Тільки ми заходили до класу, нам перше, що казали, це техніка безпеки. От до цього ще треба безпеки. Техніка безпеки. Що до чого можна приливати, що не варто, як змішувати, але як і не змішувати. У нас є ще що змішувати? Я думаю, що на сьогодні ми показали вам всі експерименти, які ми підготували для вас, які безпечно виконувати в студії. От саме про небезпеку. Який ви можете розказати про свій, який ви проводите такий експеримент, що просто потрібно мати увагу, концентрацію та з чим ви його робите?
Один з експериментів, який от буквально нещодавно показали хлопці в Харкові, так. Вони налили в 50-літрову бочку дуже багато концентрованого перекису водню, 50-відсоткового, і з відра вилили розчин йодиду калію, додавши туди мильний розчин, і утворилася просто така от гігантська мильна гора, просто гора піни. Пінна вечірка. Да, пінна вечірка, але ця піна є дуже небезпечною, тому що концентрований перекис водню може залишити опіки на шкірі. Достатньо 3-відсоткового, який продається в аптеці, вони використали 50-відсотковий. Потрібно працювати в таких здоровенних рукавицях захисних. Друге – це під час взаємодії перекису водню і йодиду калію утворюється кисень, тобто не потрібно підносити запальничку до цього моменту, бо може просто все спалахнути. Ну і йод сам по собі, він теж являється дуже сильним окисником в маленьких концентраціях, на морі, де морські бризи, ми дихаємо і насичуємо організм йодом, ми здоровішаємо. Якщо його просто дати в організм надмірну кількість, то він, як і кисень, зможе спричинить негативні окиснювальні процеси в самому організмі і що погано позначиться на нашому здоров'ї. Тобто потрібно проводити експерименти, якщо це експерименти, то або на подвір'ї, де є велика кількість повітря, або у витяжній шафі. Поводитися дуже обережно з вогнем, в масці, в захисних рукавицях. Дотримуйтесь техніки безпеки. Так, це дійсно важливо. А чи були у вас якісь, можливо, курйозні випадки, пов'язані з хімічними експериментами? Я не пригадую таких моментів, тому що кожен експеримент, перед тим, як ми виносимо його на широку публіку, на аудиторію, він проходить теоретичну обробку. Ми шукаємо цю інформацію в книжці, яку концентрацію потрібно зробити. Дуже точно підбираємо ці концентрації у розчинах, проводимо в лабораторних умовах. Можемо ми це відтворити чи не можемо? І тільки після того, як 5-6-10 разів повторили це в лабораторії, тільки після цього підбираємо відповідну музичний супровід і музичний супровід і виносимо на розгляд широкій масі аудиторії. У мене збою, в принципі, в роботі ніколи не було. Навіть коли готуєтесь, ось на цьому етапі підготовки не було ніяких таких збоїв, можливо, чи курйозних випадків? Були найцікавіші моменти, коли от після шоу ти змішуєш все у відро, і іноді неочікувані просто результати можна отримати, бо речовин дуже багато. Наприклад, які? Буває якась реакція? Наприклад, ми забули одного разу, що вилили в злив, вилили мильний розчин. А потім додали, знову ж таки, розчин перекису водню, відбулася реакція, почалося виділення кисню, і у нас відро, просто з відра поповзла мильна піна. Ми потім відмивали дуже довго підлогу від йоду, але це зробити просто, якщо під рукою гідроксид натрію. А одного разу мили стелю теж, тому що дуже бурхливо, бурхливо пішла реакція, і довелося потім відтирати стелю. Дуже вам дякуємо за цей позитивний настрій, який ви подарували не тільки нам, а й нашим глядачам. Впевнена, що тепер відношення до хімії дещо може змінитися у сучасних дітей. І це дуже прекрасна тенденція, позитивна. Дякуємо вам дуже за запрошення. Дякуємо. Сьогодні ми спробували розвінчати все ж таки міф, що хімія – не нудна наука, і ми сподіваємося, що вас у цьому переконали. Про усі тонкощі хімічних дослідів говорили з нашими гостями, а саме Сергієм Примаченком у ролі професора Хамелеона і Оленою Таранущенко, його чарівною асистенткою. Дякуємо вам. Що ж, маємо завершувати сьогоднішній ефір і прощатися з вами до завтра. Сподіваємося, ви почули відповіді на питання, що вас хвилювали, і взяли до уваги поради від наших експертів. А вже завтра у нашому ефірі з'являться нові гості і теж будуть ділитися актуальною та не менш корисною інформацією. Тож, дізнаєтеся вже про таке. Як правильно контролювати свої доходи та витрати? Отримаємо корисні поради від спеціаліста, як правильно вести сімейну бухгалтерію. Разом з українською письменницею Тамріко Шолі поговоримо про актуальність сучасної української літератури в світі та розпитаємо, як написати пост у соцмережі, який збере 1000 лайків. І познайомимося з мистецтвом шабельного бою, дізнаємося усі секрети віртуозної техніки, що дійшла до наших часів. З
зичимо вам вдалої п'ятниці та приємного продовження дня, а ми завтра будемо традиційно чекати на вас о 13:00 на телеканалі «Київ». Щоб потішити приємними новинами та поділитися новинками і знахідками. Ну, прощаємося тож до суботи, а зараз передаємо слово нашому колезі з СТН Олексію Кіпкало. Вітаємо тебе. Привіт, друзі. Знаєте, поринув у своє дитинство. Я колись надихався Робертом Вудом. Там теж були експерименти з сухим льодом. Взагалі класно. Обожнюю, коли в програму приходять науковці і показують класні речі. Це сухий лід. Я вражений. Ми починаємо за мить. У Тараші Київської області 15-річний хлопець розпилив у школі сльозогінний газ з балончика. Внаслідок події зі школи евакуювали 33 дітей, 9 доправили до лікарні, повідомляє поліція Київської області. На місці події працювала слідчо-оперативна група, співробітники ДСНС та лікарі. З підлітком спілкуються поліцейські, з'ясовують, звідки він взяв балончик і навіщо застосував його в школі. Попередньо встановлено, що подібні балончики є у вільному продажі. Тепер до війни з Росією на сході країни. На Донбасі сьогодні до опівдня у штабі об'єднаних сил зафіксували один прицільний обстріл по оборонцях Луганського. Із 8 ранку протягом півгодини бойовики випустили 10 мін калібру 120 мм, а також вели активні обстріли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Минулої доби російські окупаційні сили 14 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, із них 4 із застосуванням озброєння, забороненого Мінськими угодами. Внаслідок ворожих обстрілів двоє захисників України зазнали поранень. Близько 4 ранку російсько-окупаційні війська випустили 10 мін калібру 82 мм та вели обстріли з гранатометів та стрілецької зброї в районі Кримського. Пізніше з 15:30 ворог поновив тут обстріли з гранатометів та іншого піхотного озброєння. Ввечері захисники Новолуганського зафіксували розриви 4 ворожих мін, забороненого Мінськими угодами 120-го калібру. Також окупанти вели тут обстріл з гранатометів. Під Києвом у Білогородці цієї ночі горіла автозаправна станція, повідомила прес-служба ДСНС. Пожежа, за попередніми даними, почалася у 10-кубовій пластиковій цистерні для дизельного пального. Після загоряння воно почало витікати на вулицю та проїжджу частину. Вогонь знищив вагончик оператора. Рятувальники менш ніж за годину ліквідували пожежу. Поліція перекривала проїжджу частину. Жертв немає, причину займання встановлює слідство. Поліція спіймала на гарячому мисливців на жіночі сумочки. Двоє іноземців віком 42 та 37 років упродовж вечора скоїли одразу 2 зухвалих грабунки на вулиці митрополита Липківського та Саперно-Слобідський. Правоохоронці їх затримали одразу після скоєння злочинів, а під час обшуку в машині підозрюваних знайшли поцуплені у 2 киянок речі. А втім, слідчі підозрюють, що на рахунку грабіжників не менше 8 аналогічних злочинів. Ці злочинці під'їжджали на своїй номарці. В балаклавах один з них, застосовуючи газ, бив жінок, бризкав обличчя та забирав їх сумочки або інші цінні речі. Їх було затримано відразу після скоєння злочину, було вилучено речові докази. По їх діям порушено ряд кримінальних проваджень. Це і грабунок, і скоєння розбійного нападу. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. На розі Андріївського узвозу і вулиці Фролівської комунальники демонтували частину паркану скандального будівництва готелю. Роботи проводяться за розпорядженням КМДА, яке видано вчора, адже забудовник не виконує рішення Київради щодо зменшення висотності споруди. Паркан був встановлений на проїжджій частині вулиці Фролівської. Пізніше комунальники візьмуться розбирати кран, який також стоїть посеред дороги. Нині готують відповідне розпорядження. Щасливі пацієнти, які здолали онкологію, віддячують лікарям красою. На території Київського міського онкоцентру вони вирішили висадити сквер. Сьогодні саджали кущі троянд. Колишні пацієнти центру впевнені, що навесні квіткова алея неабияк підтримує морально тих, хто намагається побороти страшну недугу. І це не менш важливо, ніж фізичне зцілення. Учасники акції також підписали меморандум з вимогою до влади забезпечити повне фінансування лікування онкохворих в Україні. Зараз таку допомогу від держави отримують лише третина на пацієнтів. Ми хочемо створити тут сквер вдячних пацієнтів цієї лікарні, щоб людина, яка з цим діагнозом знаходиться в лікарні, могла бачити навколо себе якусь красоту. Я сподіваюся, що ми цією акцією і взагалі цим меседжем, що ми доносимо до людей,
допоможемо всім онко долучитися, піднімати цю тему і не кидати в біді один одного. Щоб люди зрозуміли, що це не проблема онкохворих, як онкохворих. Щоб люди зрозуміли, що завтра ця біда може прийти в кожну хату. Ті, що блукають з 12 листопада, з'являться у громадському транспорті. Це п'ятеро людей. Доль та історії з 32-33 років. До 85-х роковин Голодомору протягом 2 тижнів відбуватимуться перформанси у столичних 24-му автобусі та 38-му тролейбусі, маршрути яких пролягають біля меморіалу жертв Голодомору. Актори театру «Міф» у дірявих хустках та благенькому одязі заходитимуть до транспорту та розповідатимуть кожен історію свого героя, який пережив геноцид. Тільки я одна лишилася. Померли свекор, свекруха, їхні двоє дітей Гришка і Ганюка, і мій чоловік Ванька. Померли і моїх двоє малесеньких. Помирали, бо не лишилося в хаті нічогісінько, крім попелу. Все ж вигребли, навіть землю по підлавками поперекопували. У мене збірний образ жінки, яка продала свій весільний стрій, щоб прогодувати свою сім'ю. І ми повинні пам'ятати нашу історію, тому це я роблю, тому що це важливо. Важливо для України, важливо для сьогодення, для людей, які живуть зараз і які мають що поїсти, і інколи не замислюються над тим, що як було тоді. Це надзвичайний біль внутрішній. Але це необхідність і це наше неймовірне бажання. Тому що люди, які нас сьогодні оточують, мають не тільки пам'ятати про те, що сталося, не тільки віддавати шану людям, які пережили це, але і розуміти, що з нами відбулося. Розуміти, який страшний терор відбувся на території України. Автобус «Примара» ходитиме українськими автомагістралями у пошуках найвідповідальніших водіїв. Це спільна соціальна акція Нацполіції та консультативної місії в ЄС, яка має привернути увагу автомобілістів до їхнього стилю кермування. Адже майже 100% аварій трапляються через нехтування правилами безпеки. Зокрема, найпоширенішими вважаються розмови по телефону, перевищення швидкості, керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та ігнорування паска безпеки. Автобус-привид показує водієві наслідки, які його чекають, якщо той не зробить правильні висновки. Тільки, щоб зрозуміти цифри, за поточний рік тільки загинуло 2600 учасників дорожнього руху, 144 дитини, травмовано більше 80 тисяч громадян. І насправді мета цього проєкту – це прививати дисциплінованість на дорогах, відповідальність на дорогах наших водіїв, наших учасників дорожнього руху. Пишемо разом. Під таким гаслом сьогодні пройшов 18-й радіодиктант єдності. Взяти участь у флешмобі міг кожен охочий. Телеканал «Київ» теж долучився до перевірки знань. Як це відбувалося на нашій сторінці у Фейсбуці, є відео. Написані тексти ми вже відправили на перевірку. Якщо ви теж його писали, то на перевірку роботу можна ще надіслати сьогодні і завтра поштою на адресу Хрещатик 26, неодмінно поставивши позначку «Радіодиктант». Комісія прийматиме також тексти, написані шрифтом Брайля. Торік свої радіодиктанти надіслали майже 29 тисяч учасників. Жодної помилки не припустилося 123 людини. Коли сковорода під боком, не дозволяє совість багато помилятися, але насправді текст був дуже легкий, дуже якісно його читали, навіть для звичайної людини було просто все зрозуміти, і дуже він був життєстверним, дійсно, і символічним для нашого часу. Певно, ми всі занадто багато думали, тому що чекали складнішого тексту. Насправді, занадто простий текст – це теж складно писати, тому що чекаєш, де ж буде пастка. Сьогодні у Києві пройде відкрита зустріч з Еліною Світоліною, українською професійною тенісисткою, переможницею 15 турнірів WTA. Усі охочі зможуть поспілкуватися зі спортсменкою, отримати автограф або фото на пам'ять. Нагадаю, наприкінці жовтня Еліна Світоліна першою з українок виграла підсумковий турнір жіночої тенісної організації WTA у Сінгапурі та піднялася на 4-ту сходинку світового рейтингу. Зустріч зі Світоліною триватиме сьогодні з 18:30 до 20:00 у головному холі торгового центру «Гулівер». Як усе відбуватиметься, дивіться у вечірніх випусках новин спорту.
Сьогодні вранці у речника Генпрокуратури обікрали у столичному метро у сумки Андрія Лисенка, поцупили бутерброди. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. А втім, представник ГПУ на злодюжку не ображений і сподівається, що, можливо, ці бутерброди врятують комусь життя. «Укрзалізниця» відібрала та виставила на відкрите голосування 8 варіантів назв експресу від центрального залізничного вокзалу до аеропорту Бориспіль, повідомляє прес-служба компанії. Пропонується обирати між такими варіантами US Air, Київ-Бориспіль Експрес, US Експрес, Січ, Sky Експрес, Чумак, Аерошатл і Либідь. Віддати свій голос за назву можна, перейшовши за посиланням на сторінці «Укрзалізниці» у Фейсбуці. Голосування триватиме до кінця доби 11 листопада. Нагадаю, у березні «Укрзалізниця» закликала українців пропонувати свої назви і відтоді отримала понад 400 різних варіантів. Після блоку новин дивіться програму «Депутатська приймальня». Вестиме її моя колега Альона Гаряча. Альона, я радий тебе вітати. Кого запросили і про що будете говорити? Так, вітаю тебе, Олекса. Звичайно, як завжди, ми сьогодні будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Сьогодні до нас завітає представник депутатської фракції «Солідарність» пан Тарас Криворучко. Я запрошую всіх жителів Дніпровського району, а особливо масиву Воскресенка, обов'язково долучатися до нашого прямого ефіру, адже пан Тарас профільно опікується якраз цією частиною столиці, округом номер 46, тобто масивом Воскресенка. Тож, будь ласка, жителі цієї частини міста, обов'язково долучайтеся. Також хочу наголосити, що пан Тарас Криворучко є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків. Тож, на теми, які стосуються цієї комісії, також будемо обов'язково говорити. І, звичайно, запрошуємо всіх киян долучатися до нашої прямоефірної розмови. Олексо. Дякую тобі, Альона. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00 в інформаційному блоці програми «Київ Лайв». Тоді побачимося. Зараз не перемикайте.